я нагадую, що згідно Регламенту ми маємо в п'ятницю час для зачитання і оголошення депутатських запитів. І я передаю слово для зачитання запитів Першому заступнику Голови Верховної Ради України Ірині Геращенко. Будь ласка, пані Ірина. Дякую, шановний пане Голово. Шановні наші колеги-міністри, поки ви ще не розійшлися, дозвольте мені зробити одне оголошення. Сьогодні на знак солідарності з кримськими татарами, з кримчанами, українцями, які залишаються в окупації в Криму, в українському парламенті проходить день кримсько-татарської кухні. І в усіх буфетах сьогодні парламенту презентується кримсько-татарська кухня. Дорогі міністри, зайдіть в буфети парламентські зараз, підтримайте також цю хорошу ініціативу і давайте разом докладати, звичайно, всіх зусиль не тільки для таких важливих акцій солідарності в українському парламенті, а на підтримку кримських татар, українців і звільнення Криму. А тепер ми переходимо до оголошення депутатських запитів і маємо на сьогодні 246 запитів. 246 запитів від народних депутатів України. Серед цих запитів є і запит до президента України. І, як ви знаєте, це потребує голосування. Тому я зараз звертаюсь до колег не розходитися. І запит до президента України від народних депутатів Сташука, Дирєва та інших, група з 10 колег, щодо припинення необґрунтованого тиску на товариство «Пантеом.UA» з боку окремих посадових осіб Київської міської державної адміністрації. Колеги, я прошу проголосувати підтримку щодо направлення цього запиту. Будь ласка. «58 голосів за, не набирає необхідної кількості, тому я переходжу до інших запитів колег, до інших органів влади. Юлія Тимошенко до Кабінету міністрів щодо вжиття невідкладних заходів з метою подолання кризових явищ у діяльності державного підприємства «Східний гірнично-збагачувальний комбінат» та захисту трудових прав працівників Смолінської, Інгульської і Новокостянтинівських шахт. Віктора Розвадовського до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо забезпечення Миропільської об'єднаної територіальної громади Романівського району Житомирської області автомобілем швидкої допомоги. Віктора Розвадовського до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України, голови Житомирської обласної державної адміністрації щодо виділення коштів для оперативного втручання з приводу заміни кульшового суглобу скидану Леоніду Петровичу, мешканцю села Станишівки Житомирського району Житомирської області. Вибачте. Анатолія Денисенка до міністра соціальної політики України щодо реформування Державної служби зайнятості. Анатолія Денисенка до прем'єр-міністра України щодо розробки сучасної методики лікування дітей з діагнозом ДЦП на державному рівні. Юрія Левченка до голови Національної поліції України, Генерального прокурора України щодо необ'єктивного проведення досудового розслідування Шевченківським управлінням поліції ГУНП в місті Києві та неналежного реагування на це органів прокуратури. Михайла Бондаря до міністра енергетики та вугільної промисловості
України, генерального директора ДТЕК «Енерго», директора державного підприємства «Держвуглепостач» щодо порушення договірних умов Бурштинською та Добротвірською ТЕС ПАС ДТЕК «Західенерго». Михайла Бондаря до ТВО директора Департаменту дорожнього господарства, транспорту та зв'язку Львівської обласної державної адміністрації, начальника служби автомобільних доріг у Львівській області щодо ремонту дороги місцевого значення С-140-844 «Новий Став» частині Львів-Луцьк. Сергія Лабазюка до Міністерства охорони здоров'я України, Хмельницької обласної держадміністрації щодо впровадження медичної реформи в Україні. Сергія Лабазюка до прокуратури Хмельницької області, Хмельницької обласної держадміністрації щодо роботи оперативного штабу із реагування на рейдерські захоплення підприємств у Хмельницькій області. Владислава Бухарєва до голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, прем'єр-міністра України щодо виділення з державного бюджету України на 2018 рік коштів для капітального ремонту дороги Лебединчі-Пахівка-Ахтирка, що проходить територію Лебединського та Охтирського районів Сумської області. Владислава Бухарєва до голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету, прем'єр-міністра щодо виділення з державного бюджету на 2018 рік коштів для капітального ремонту дороги Лебедин-Липова долина, що проходить територію Лебединського та Липоводолинського районів Сумської області. Ігоря Шурми до міністра освіти і науки, виконуючого обов'язки голови Державної фіскальної служби України щодо незаконності фінансування діяльності державної організації «Центр тестування професійної компетентності фахівців з вищою освітою напрямів підготовки медицина і фармація». Ігоря Шурми до голови Національної поліції України, голови Служби безпеки України, Генерального прокурора України щодо притягнення до відповідальності працівників МОЗ, винних у закупівлі протермінованих лікарських засобів та з коротким терміном придатності, що призвело до їх псування та знищення. Сергія Рибалки до прем'єр-міністра, міністра оборони щодо виділення з державного бюджету 128 мільйонів гривень на необхідний ремонт Дніпровського військового госпіталя. Валерія Писаренка до голови СБУ щодо перевірки фактів стосовно можливого порушення законодавства посадовими особами управління СБУ у Харківській області в рамках кримінального провадження за фактом експорту продукції Інституту монокристалів Національної академії наук України. Валерія Писаренка до прем'єра щодо належного фінансового забезпечення осіб, на виховання яких знаходяться усиновлені діти. Ігоря Гузя до прем'єр-міністра щодо необхідності невідкладного дофінансування освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Ігоря Гузя до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо питання передачі частини приміщення Волинського обласного лабораторного центру з користування державного прикордонної служби України. Оксани Продан до виконуючого обов'язки голови Державної фіскальної служби щодо питання переоформлення ліцензій на роздрібну торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами у зв'язку зі змінами РРО. Олега Барни до міністра екології та природних ресурсів України щодо реорганізації Державного агентства водних ресурсів та створення Дністровського басейнового управління. Олега Барни до міністра екології та природних ресурсів щодо можливого виконання незаконного видобутку корисних копалин, а саме гравію, піску в межах Національного природного парку Дністровський каньйон та іхтіологічного заказника Городицько-Добрівлянський. Групи народних депутатів Курила, Кудлаєнка, всього 14, до голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації щодо фінансування проєктних робіт будівництва нової залізниці для з'єднання залізничних шляхів півночі Луганської області з залізничними шляхами всієї України на основі проходження залізничних ділянок Сватове, Білокуракине. Наталії Веселової до міністра освіти і науки України щодо закриття ліцею номер 142 у Солом'янському районі міста Києва. Наталії Веселової до Генерального прокурора України щодо закриття та можливого рейдерського захоплення ліцею номер 142 у Солом'янському районі міста Києва. Ігоря Котвіцького до голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України щодо надання інформації з питань протидії кібератакам.
Олександра Абдулліна до Прем'єр-міністра щодо небажання влади бачити реальні проблеми радіаційно забруднених внаслідок аварії на Чорнобильській атомній станції районів Рівненщини та відсутність належного соціального захисту їх мешканців. Тараса Батенка до Прем'єр-міністра України щодо недопущення будівництва заводу по переробці твердих побутових відходів на території Роздільського державного гірничо-хімічного підприємства «Сірка», яке розташовано в Миколаївському районі Львівської області, та проведення незалежної експертизи даної території. Олега Мусія до Генпрокурора України щодо необхідності активізації досудового розслідування кримінального провадження та з інших питань. Олега Мусія до голови Конституційного суду України з приводу конституційного подання від 26 червня 2017 року щодо відповідності Конституції України, конституційності положень пункту 5 розділу 3 «Прикінцеві положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення від 2 березня 2015 року номер 213 УШИ в частині скасування з 1 червня 2015 року норм щодо призначення щомісячного довічного грошового утримання державних службовців та статті 90 Закону України про державну службу від 10.12.2015 року номер 889-8. Так, то було 213-8 теж. Сергія Ківалова до Прем'єр-міністра України щодо фінансування державних житлових програм молодих сімей та внутрішньо переміщених осіб. Групи нардепів Юрика, Дегтярчука та інших всього 4 колег до Генпрокурора України щодо належного забезпечення прав потерпілих у кримінальному провадженні номер 12-015-14-00-90-00-525. Ірини Сисоєнко до міністра фінансів України щодо надання роз'яснення стосовно фінансування закладів охорони здоров'я комунальних некомерційних підприємств за рахунок коштів державного бюджету. Олександра Марченка до Прем'єр-міністра щодо забезпечення фінансування освітньої галузі міста Біла Церква. Володимира Арешонкова до Прем'єр-міністра щодо оформлення державної соціальної допомоги, закордонних паспортів, групи інвалідності, пенсій та інших документів. Володимира Арешонкова до Прем'єр-міністра щодо відновлення в повній мірі права платників податків на отримання податкової знижки. Віталія Курила до Прем'єр-міністра щодо відновлення прямого залізничного пасажирського сполучення між столицею України та Луганською областю. Сергія Дунаєва до голови Національного агентства з питань запобігання корупції щодо вчинення Лисичанським міським головою Шиліним Сергієм Івановичем правопорушення, пов'язаного із корупцією, і притягненням його до відповідальності згідно із законом. Сергія Дунаєва до Генерального прокурора України щодо досудового розслідування дій Лисичанського міського голови Шиліна Сергія Івановича за ознаками злочину, передбаченого статтею 351 Кримінального кодексу України. Руслана Демчака до міністра освіти і науки України щодо порядку проведення конкурсу на обрання керівників комунальних закладів загальної середньої освіти. Руслана Демчака до віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства щодо загальнодержавної цільової програми «Питна вода України». Віталія Гудзенка до начальника служби автомобільних доріг у Київській області щодо капітального ремонту місцевої обласної автомобільної дороги О-100-205 Київ-Фастів, Білоцерква, Тараща, Звенигородка, поправка Черкас-Азерна Білоцерківського району Київської області. Віталія Гудзенка до голови Київської обласної державної адміністрації щодо дієвого фінансування у 2018 році на будівництво та капітальний ремонт доріг загального користування в Білоцерківському та Таращанському районах Київської області. Василя Яніцького до Прем'єр-міністра України, тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України, голови Рівненської обласної державної адміністрації щодо необхідності розширення переліку лікарських засобів, що підлягають відшкодуванню за програмою «Доступні ліки». Василя Яніцького до Прем'єр-міністра України, міністра освіти і науки України, міністра соціальної політики України, голови Антимонопольного комітету України, голови Рівненської обласної державної адміністрації щодо вирішення питання організації безоплатного харчування учнів у школах Добровицького району Рівненської області. Олексія Рябчина до голови Національної поліції України, тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, заступника голови Державного агентства лісових
ресурсів України щодо перевірки законності вирубки лісових насаджень на території Міловського району Луганської області та припинення порушень лісового законодавства. Ірини Констанкевич до міністра екології та природних ресурсів України щодо проведення реорганізації Любешівського управління водного господарства. Любомира Зубача до прем'єр-міністра України щодо вирішення компенсації коштів з перевезення пасажирів пільгових категорій у громадському транспорті. Групи народних депутатів Червакової, Ричкової, Павленка до голови Київської обласної державної адміністрації про порушення житлових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та забезпечення права дитини бути усиновленою. Юрія Павленка до прем'єр-міністра України щодо непрозорого використання позики від Міжнародного банку реконструкції та розвитку для реалізації проєкту «Модернізація системи соціальної підтримки населення України». Ірини Констанкевич до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо вирішення проблеми закупівель препаратів, які необхідні для хворих, але не внесені до національного переліку основних лікарських засобів. Дмитра Шенцева до прем'єр-міністра України щодо неврегульованості питання списання з балансу вищих навчальних закладів державної форми власності багатоквартирних будинків. Олександра Марченка до віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку щодо приватизації гуртожитку УТОС. Юрія Бублика до міністра інфраструктури України, виконуючого обов'язки генерального директора ПАТ «Укрпошта» щодо виникнення соціальної напруги серед громадян, пов'язаної із закриттям поштових відділень та створенням перешкод в отриманні послуг. Павла Різаненка до голови наглядової ради публічного акціонерного товариства «Укрнафта», голови правління публічного акціонерного товариства «Укрнафта» щодо надання річної фінансової звітності та аудиторських звітів ПАТ «Укрнафта» у відповідності до міжнародних стандартів фінансової звітності. Павла Різаненка до голови Державної служби України з питань праці щодо вжиття належних заходів реагування, спрямованих на погашення заборгованості по заробітній платі перед працівниками ДП «Завод порошкової металургії». Едуарда Матвійчука до Пенсійного фонду України, Міністерства соціальної політики України щодо об'єктивного розгляду звернення Заполіської Лариси Володимирівни та Салової Ніни Миколаївни щодо необхідності уточнення розміру пенсійних виплат та надані іншої всебічної допомоги. Андрія Кота до міністра екології та природних ресурсів щодо виділення коштів на першочергові заходи по відновленню берегоукріплення правого берега річки Свіча і запобігання виникнення надзвичайної ситуації техногенного характеру по захисту сіл Мельнич, Лютинка, Жидачівського району Львівської області від підтоплення повеневими та паводковими водами річки Свіча. Руслана Сольвара до прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики України, голови Київської обласної державної адміністрації щодо надання допомоги жительці села Малополовецьке Фастівського району Швець Валентині, яка постраждала внаслідок пожежі. Руслана Сольвара до прем'єр-міністра, міністра інфраструктури, виконуючого обов'язки голови Державного агентства автомобільних доріг, начальника служби автомобільних доріг у Київській області, голови Київської обласної державної адміністрації щодо ремонту доріг Фастівського, Сквирського, Макарівського та Києво-Святошинського районів Київської області. Андрія Лопошанського до міністра культури, голови Львівської обласної ради, голови Львівської облдержадміністрації щодо облаштування меморіалу стрільцям Української Галицької армії у місті Самбарі Львівської області до 10-річчя утворення Західноукраїнської Народної Республіки у листопаді 18-го року. Андрія Лопошанського до віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКХ, голови Державної природної служби, міністра інфраструктури щодо внесення змін у державну програму розвитку транскордонного співробітництва на 16-20 роки та державну цільову правоохоронну програму облаштування та реконструкції державного кордону до 20-го року стосовно створення нових
пунктів пропуску через державний кордон України та розбудову інфраструктури прикордоння. Дмитра Колєснікова до міністра інфраструктури України, виконуючого обов'язки голови Державного агентства автомобільних доріг України щодо критичного стану дороги Н-23 на ділянці Кропивницький-Кривий Ріг. Дмитра Колєснікова до прем'єр-міністра України щодо державного боргу та міжнародних кредитів. Олександра Кодоли до міністра інфраструктури щодо неприпустимості скорочення відділень поштового зв'язку ПАТ «Укрпошта» в сільських населених пунктах Чернігівської області. Олександра Кодоли до прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, міністра соціальної політики щодо врегулювання відшкодування пільг та субсидій населення за спожиту електричну енергію юридичним особам-транзитерам. Максима Бурбака та Миколи Федорука до міністра освіти і науки України щодо фінансування ремонтно-реставраційних робіт приміщень Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Максима Бурбака до прем'єр-міністра щодо збільшення фінансування у галузі садівництва, виноградарства та виноробства у 2018 році. Олеся Довго до Кабінету міністрів України щодо підвищення перерахунку пенсій колишніх державних службовців районних державних адміністрацій. Олеся Довго до Кабінету міністрів щодо збереження університету Державної фіскальної служби статусу національного. Дмитра Добродомова до голови Житомирської обласної ради, Житомирської обласної державної адміністрації, начальника головного управління Національної поліції в Житомирській області, начальника Державної екологічної інспекції в Житомирській області щодо забруднення навколишнього природнього середовища у селі Іванівка Житомирського району Житомирської області. Дмитра Добродомова до міністра аграрної політики та продовольства України, голови Державного агентства рибного господарства України, голови Херсонської обласної державної адміністрації, начальника Державної екологічної інспекції в Херсонській області щодо невідкладного запуску рибоохоронного патруля на Херсонщині в контексті реформування рибної галузі України. Сергія Мельника до міністра оборони України щодо процедури отримання посвідчення учасника бойових дій. Сергія Мельника до першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економічного розвитку і торгівлі щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій при торгівлі окремими видами годинників. Олександра Нечаєва до виконуючого обов'язки голови Державного агентства автомобільних доріг України щодо невідкладного вирішення питання впорядкування руху автотранспорту у місті Суми Сумської області. Олександра Нечаєва до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо невідкладного вирішення питання про забезпечення медичним обладнанням Шостинського міжрайонного протитуберкульозного диспансеру у Сумській області. Юрія Левченка до міністра освіти і науки України щодо недопущення фасаду споруди Українського інституту науково-технічної експертизи та інформації по вулиці Антоновича, 180 у місті Києві, побудованої у 1971 році за проектами архітекторів Льва Новикова та Флоріана Юрєва у стилі модернізму. Олександра Кірша до голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо поновлення газопостачання у житловому будинку по вулиці Кричевського, 33 в місті Харкові. Романа Мацоли до міністра оборони України, заступника генерального прокурора України, голови військового прокурора щодо досудового розслідування кримінального провадження за фактом смерті військовослужбовця, учасника АТО Коваля Максима Олександровича. Романа Мацоли до голови Хмельницької обласної державної адміністрації щодо вирішення питання про фінансування ремонту автомобільної дороги місцевого значення Шепетівка-Пліщин. Володимира Гусака до міністра молоді та спорту України щодо використання коштів бюджетної програми субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво, реконструкцію палаців спорту. Олександра Гереги та Андрія Шиньковича до міністра освіти і науки України щодо врахування особливостей сільської школи та забезпечення належних умов для навчання майбутніх першокласників. Олександра Гереги та Андрія Шиньковича
до міністра фінансів України щодо зміни порядку проведення розрахунків органами Державного казначейства. Олександра Опанасенка до міністра внутрішніх справ України щодо здійснення незаконної вирубки дерев на території сіл Здрягівка, Слобода, Бутівка Чернівецької області. Миколи Паламарчука до прокурора Херсонської області, начальника головного управління Національної поліції в Херсонській області щодо надання інформації з питань законності видобутку піску, вилову живих біоресурсів та вирубування лісу, а також ведення заборонених видів ігрового бізнесу, обігу наркотичних речовин та протиправного заволодіння чужим врожаєм, сільськогосподарською технікою та земельними ділянками сільськогосподарського та іншого призначення на територію Херсонської області в 16-18 роках. Миколи Паламарчука до голови Херсонської обласної державної адміністрації, голови Херсонської обласної ради щодо надання інформації з питань законності видобутку піску, вилову живих біоресурсів та вирубування лісів на території Херсонської області за 17-18 роки. Сергія Власенка до керуючих директорів товариства з обмеженою відповідальністю компанія з управління активами «Інвестиційний капітал України» щодо купівлі найбільшої частки акцій російського ресторану швидкого харчування інвестиційним банкіром президента України. Сергія Власенка до голови адміністрації президента України щодо призначення президентом України Петром Порошенком суддею Конституційного суду України Сергія Головатого, який сприяв узурпації влади Віктором Януковичем. Олега Кулініча до Міністерства фінансів України щодо необхідності перегляду розміру реверсної дотації для Миргородської РДА. Юлія Іофе до голови Верховної Ради України щодо необхідності захисту конституційних прав громадян, врегулювання питання щодо призначення та проведення перших виборів в гірській міській об'єднаній територіальній громаді Попаснянського району Луганської області. Юлія Йофе до прем'єр-міністра України щодо необхідності надання державної підтримки для будівництва залізничної лінії Бахмутівка-Сєвєродонецьк в Луганській області. Михайла Головка до прем'єр-міністра України, міністра освіти і науки України, міністра фінансів щодо незаконного позбавлення надбавки вчителів Шумського району Тернопільської області. Михайла Головка до прем'єр-міністра України, голови Державної аудиторської служби України, голови Служби безпеки України, Генерального прокурора України щодо розслідування антиукраїнської діяльності НАК «Нафтогаз України», ДК «Укргазвидобування» та «Укртрансгазу». Групи нардепів Романової, Петренка та інших, всього 8 наших колег, до міністра освіти і науки України щодо недопущення скорочення Чернігівського професійного ліцею побуту та об'єднання його з іншими навчальними закладами. Групи народних депутатів Силантьєва, Шурми та інших, всього 20 народних депутатів, до голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра України про відповідальність керівництва Міністерства молоді та спорту за неналежну підготовку національної збірної команди України до чемпіонату світу з легкої атлетики у приміщенні та зневагу до національної символіки України. Олександра Бригінця до голови Антимонопольного комітету України, начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві щодо ймовірної картельної змови, зловживання монопольним становищем тощо, які призводять до щорічного необґрунтованого підвищення цін на ринку зрізаних квітів у період сезонного зростання попиту на квіти у середині лютого і на початку березня. Олександра Бригинця до віце-прем'єр-міністра України В'ячеслава Кириленка, міністра культури України, голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві щодо ймовірного порушення законів України про рекламу і про авторське право і суміжні права на музичні твори провідним ЧПМ, ФМ, радіостанціями України, дискримінацію у часи трансляції і нерівномірний розподіл України
україномовних музичних творів. Ярослава Москаленка до міністра внутрішніх справ України, міністра юстиції України, Генерального прокурора України щодо порушення демократичних цінностей та захоплення влади групою місцевих депутатів у селищі міського типу Коцюбинська Київської області і протиправних дій державного реєстратора. Ігоря Попова до першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економічного розвитку і торгівлі, голови Антимонопольного комітету України щодо забезпечення безперебійного харчування школярів. Сергія Лещенка до голови Національної поліції України щодо нападу на активісток маршу за права жінок 8 березня у місті Ужгороді. Сергія Лещенка до міністра внутрішніх справ України щодо невиконання ухвали Печерського суду по оплаті експертизи за зруйноване в зоні АТО житла. Івана Рибака до прем'єр-міністра України, тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України, голови Чернівецької обласної державної адміністрації щодо виділення коштів для відшкодування вартості препаратів інсуліну по Вижницькому району. Сергія Рудика до міністра юстиції України щодо вирішення проблемного питання складання іспиту із спадкового права посадовими особами органів місцевого самоврядування Кам'янського, Смілянського та Черкаського районів Черкаської області, уповноваженими на вчинення нотаріальних дій, оформлення спадщини. Сергія Рудика до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України, міністра фінансів України щодо вирішення проблемного питання забезпечення виплати заробітної плати медичним працівникам міста Сміла Черкаської області у 2018 році. Андрія Ільєнка до виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Київміськсвітло» щодо встановлення зовнішнього енергозберігаючого LED-освітлення на основних магістралях в Деснянському та Дніпровському районах міста Києва. Андрія Ільєнка до голови Київської міської державної адміністрації щодо приведення до належного стану території біля станції Київського метрополітену «Лісова» та недопущення будівництва торгівельно-розважального комплексу на частині території парку Кіото. Олександра Супруненка до Київського міського голови щодо неналежного фінансування заходів з капітального ремонту міжквартальних проїздів та асфальтового покриття прибудинкових територій у місті Києві. Олександра Вілкула до прем'єр-міністра України, тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо інформації стосовно державних закупівель медикаментів на 16-17 роки. Олександра Вілкула до прем'єр-міністра України, першого віце-прем'єр-міністра, міністра економічного розвитку і торгівлі, міністра освіти і науки, міністра соціальної політики щодо внесення професії асистент дитини з особливими освітніми потребами до класифікації професії ДК 003/2010 з метою запобігання порушення конституційних прав на освіту дітей з особливими освітніми потребами та на виконання положень Закону України про дошкільну освіту. Віктора Кривенка до заступника голови Національної поліції України, начальника Головного управління Національної поліції в місті Києві щодо надання інформації про наявність кримінального провадження. Олександра Домбровського до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо забезпечення лікування важкохворої дитини. Олександра Домбровського до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо забезпечення лікування важкохворої дитини Гайсинського району Вінницької області. Олега Осуховського до прем'єр-міністра України, голови адміністрації президента України, голови Національного агентства України з питань запобігання корупції, директора Національного антикорупційного бюро України, Ради національної безпеки і оборони України, Генерального прокурора України щодо відновлення права на житло інваліду армії другої групи. Володимира Литвина до прем'єр-міністра України щодо вжиття невідкладних заходів для погашення заборгованості з пільг та субсидій за комунальні послуги для комунальних підприємств Житомирської області. Олега Осуховського до прем'єр-міністра України, директора Національного антикорупційного бюро України, міністра внутрішніх справ України, голови Служби безпеки України, Генерального прокурора України, голови Київської міської державної адміністрації щодо відновлення прав людей на гідне, придатне для проживання житло. Івана Мельничука до тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України, голови Жмеринської районної державної адміністрації, голови Вінницької обласної державної адміністрації щодо вжиття невідкладних заходів стосовно реалізації права осіб з інвалідністю
стомованих хворих на належне і своєчасне забезпечення засобами медичного догляду та реабілітації. Юрія Тимошенка до міністра юстиції України щодо забезпечення виконання судового рішення з приводу соціального захисту ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Юрія Тимошенка до Коломийського міського голови Івано-Франківської області щодо надання інформації та вжиття заходів до дотримання житлових прав внутрішньо переміщених осіб в Коломиї. Олексія Гончаренка до міністра оборони України, Генерального прокурора України щодо вжиття невідкладних заходів для встановлення і дослідження обставин фактів, що призвели до пожежі на загальновійськовому полігоні «Широкий Лан», внаслідок чого загинув один із постраждалих, один та постраждали семеро військовослужбовців Збройних сил України, в тому числі взяття під особистий контроль в межах компетенції, проведення перевірки інформації, оприлюдненої у багатьох ЗМІ України, про наявність ознак розкрадання держав коштів під час здійснення будівництва бригадного табору на полігоні «Широкий Лан», загальний кошторис якого складає близько 370 мільйонів гривень, проведення досудового розслідування в рамках двох кримінальних проваджень, відкритих за частиною 2 статті 412 Кримінального кодексу України, необережне знищення або пошкодження військового майна, що призвело до тяжких наслідків, та за частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України, недбале ставлення до військової служби. Рабана Семенухи до прем'єр-міністра України щодо усунення порушень, обумовлених перерахунком субсидій на оплату послуг з централізованого опалення громадянам у квартирах та на вводах у багатоквартирні будинки, яких були відсутні засоби обліку теплової енергії в опалювальний сезон 16-17 років. Романа Семенухи до голови Харківської обласної державної адміністрації, Чугуївського міського голови щодо передачі в комунальну власність гуртожитку за адресою місто Чугуїв, вулиця Злобіна, 64Б. Юрія Берези до голови Державної служби України з питань праці щодо погашення заборгованості із виплати заробітної плати працівникам державного підприємства водних шляхів «Укрводшлях» міста Дніпро. Юрія Солов'я до прем'єр-міністра України щодо будівництва мостового переходу у місті Косів на кілометрі 77+397 автомобільної дороги Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський. Юрія Солов'я до прем'єр-міністра України щодо забезпечення земельними ділянками учасників АТО. Володимира Парасюка до міністра соціальної політики України щодо фінансування пільгових перевезень пенсіонерів у міському та приміському громадському транспорті. Володимира Парасюка до міністра закордонних справ України, тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України щодо відновлення спільної програми лікування у Республіці Куба українських дітей, що постраждали від наслідків Чорнобильської катастрофи. Андрія Шиньковича та Олександра Гіреги до голови Хмельницької обласної ради щодо спрямування з обласного бюджету видатків на капітальний ремонт Ямпільської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня Білогірського району Хмельницької області. Андрія Шиньковича та Олександра Гереги до голови Хмельницької обласної ради щодо спрямування з обласного бюджету видатків на капітальний ремонт будівлі, термомодернізацію Ізяславського НВК ЗОШ 1 ступеня дитячий ясла-садок комбінованого типу номер 6. Міста Ізяслав Хмельницької області. Борислава Берези до голови Київської міської державної адміністрації щодо невиконання рішення Київської міської ради номер 29-19-32 від 24 вересня 2015 року. Борислава Берези. Це все, з вами все добре?
Мені ще довго читати, тому не відволікайте. Борислава Берези до голови Київської міської державної адміністрації щодо будівництва дошкільних закладів в селищі Биківня. Дмитра Шенцева до голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України щодо відновлення проводового радіомовлення в населених пунктах Дворічанського району Харківської області. Василя Гуляєва до міністра внутрішніх справ України щодо затягування розслідування підпалів автомобілів депутатів Чорноморської міської ради. Василя Гуляєва до Генерального прокурора України щодо систематичного тиску посадовцями фіскальної служби на ТОВ «Колос». Юрія Бублика до прем'єр-міністра України щодо припинення порушень прав громадян, яким гарантується безкоштовний проїзд у громадському транспорті, надання фінансової допомоги органам місцевого самоврядування на компенсацію витрат з пільгового перевезення деяких категорій громадян та недопущення зловживання службовим становищем при розпорядженні бюджетними коштами. Ярослава Маркевича до Генерального прокурора України щодо діяльності Національної комісії з радіаційного захисту населення України. Ярослава Маркевича до Рахункової палати щодо перевірки діяльності та фінансування Національної комісії з радіаційного захисту населення України. Оксани Білозір до голови Служби безпеки України, міністра оборони України, Генерального прокурора України щодо вжиття заходів щодо захисту прав військовослужбовців Сил спеціальної операції України. Антона Кіссе до прем'єр-міністра України щодо урегулювання питань вивезення з України харчових продуктів тваринного походження для жителів прикордонних районів. Антона Кіссе до прем'єр-міністра України щодо введення в дію місцевого пункту пропуску через державний кордон України для автомобільного сполучення Височанське-Троїцьке. Павла Кишкаря до публічного акціонерного товариства «Укртрансгаз», Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» щодо формування сумнівної та безнадійної заборгованості операторів ГРМ-учасників РГК. Павла Кишкаря та Віктора Кривенка до прем'єр-міністра України щодо санації відкритого акціонерного товариства «Херсонський бавовняний комбінат». Юрія Дерев'янка до тимчасово виконуючого обов'язки голови Державної екологічної інспекції України щодо здійснення державного нагляду, контролю за додержанням вимог законодавства про охорону навколишнього природнього середовища Бурштинською тепловою електричною станцією ПАТ ДТЕК «Західенерго», що знаходиться в місті Бурштин Івано-Франківської області. Юрія Дерев'янка до Кабінету міністрів України щодо необхідності вжиття заходів з метою недопущення зменшення надходжень до місцевих бюджетів від плати за землю за земельні ділянки, які надані гірничодобувним підприємствам для видобування корисних копалин та розробки родовищ корисних копалин. Віктора Галасюка та Віктора Вовка до Кабінету міністрів України, Національної академії наук України щодо організаційного, інституційного та фінансового забезпечення об'єктивного оцінювання ефективності діяльності наукових установ в Україні. Павла Дзюблика до міністра внутрішніх справ України щодо незаконних лісозаготівель. Ірини Суслової до міністра закордонних справ України щодо захисту прав громадян України, які утримуються в пенітенціарних закладах Грецької Республіки за вчинення злочинів, пов'язаних з нелегальним перевезенням мігрантів. Олександра Ревеги до прем'єр-міністра, міністра екології та природних ресурсів, міністра фінансів України щодо вжиття заходів щодо продовження будівництва очисних споруд та мережі водовідведення у місті Бердичів Житомирської області. Олександра Ревеги до міністра внутрішніх справ України, тимчасово виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України, Генерального прокурора України щодо вжиття заходів щодо активізації розслідування у кримінальному провадженні та притягнення до відповідальності осіб, винних у приховуванні злочину. Групи народних депутатів Сташука, Диріва та інших, всього 10 наших колег, до Київського міського голови щодо припинення необґрунтованого тиску на товариство «Пантеум.UA» з боку окремих посадових осіб
Київської міської державної адміністрації. Групи народних депутатів Горвата, Лунченка та інших, всього 4 колег, до міністра інфраструктури України щодо забезпечення прозорого механізму розподілу, обліку та використання дозволів на міжнародні автомобільні перевезення. Ігоря Луценка до голови Ради суддів України щодо систематичного порушення законності шляхом ненадання Радою суддів України у встановлені чинним законодавством терміни офіційної відповіді на депутатські звернення. Ігоря Луценка до начальника регіонального відділення Фонду державного майна України в місті Києві щодо вжиття заходів для державної реєстрації права на об'єкт культурної спадщини, будівлю, пам'ятку архітектури, гостинний двір. Юрія Бабія до міністра освіти і науки України щодо виділення автобусу для Кривопільського НВК. Едуарда Матвійчука до Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, Міністерства освіти і науки України, Міністерства охорони здоров'я України щодо необхідності розгляду звернення Дітенка Віталія та Діденка Зої, мешканців міста Одеси та Одеської області, щодо узгодження норм законодавства у сфері охорони здоров'я та забезпечення конституційного права дітей на освіту. Шановні колеги, я завершила оголошення запитів депутатських народних депутатів України. Я зараз оголошую перерву України до 12. Вибачте, я зараз оголошую перерву в роботі Верховної Ради України до 12:30. І потім ми матимемо півтори години для виступів у рубриці «Різне». Нагадую всім шановним колегам, що за ініціативою наших кримськотатарських організацій зараз проходить в Верховній Раді України День кримськотатарської кухні. І бажаю вам в перерві скуштувати ці страви у буфетах Верховної Ради України. Можливо, менш спортивних, які добігають зараз до сесійної зали. Шановні колеги, я прошу повертатися до сесійної зали, тому що зараз у нас відбудеться запис бажаючих колег, які хотіли би використати цей час і шанс, аби записатися і виступити в рубриці «Різне». Я так розумію, що всі бажаючі вже зібралися. Шановні колеги, я прошу записатися тих народних депутатів, які прагнуть зараз в п'ятницю в нашій традиційній рубриці виступів «Різне» виступити. Прошу записатися. Так, я хочу порадитися, шановні колеги, з вами, що ми працюємо рівно півтори години. Всі, хто зараз присутні в залі, бажають можливість виступити, я дам такий шанс. І пан Панамарчук там теж буде. Правильно це буде? Правильно. Будь ласка, шановний Ігоре Шурма, ви перший в нашому листі на виступи сьогодні. Я прошу вас до трибуни. Будь ласка. Ігор Шурма, «Опозиційний блок». На цю трибуну мене сьогодні змусило вийти відсутність інформації з боку прем'єр-міністра України пана Гройсмана, і я прошу пані головуючу врахувати мій виступ офіційним запитом. В чому суть справи і чому не було відповіді? На офіційному порталі Державної фінансової служби України зазначено, що у федеральній податковій системі Сполучених Штатів Америки головне місце посідають три податки – індивідуальний прибуток на соціальне страхування і на прибуток корпорацій. Федеральний індивідуальний прибутковий податок стягується з усього працездатного населення, незалежно від місця проживання і місця праці.
Другим позначенням із федеральних податків є податок на соціальне страхування, що стягується лише з доходів від заробітної плати, в тому числі. Хочу нагадати, що в 2016 році, 27 липня, прем'єр-міністр України підписав розпорядження про тимчасове покладання виконання обов'язків міністра охорони здоров'я України на пані Уляну Супрун. Два роки підряд нам говорять про те, що йдуть консультації стосовно пропозиції кандидатури на посаду міністра. Прем'єр-міністр України або просто кидає камінь в сторону Верховної Ради, показуючи, що немає коаліції. Якщо є коаліція, значить є кандидатура. Ну не можна два роки розглядати кандидатуру. Її або вносять в зал, або не вносять. А тим часом прийшов час, і відповідно до міграційного законодавства, пані Уляна Супрун повинна була би визначитись, вона є громадянка України, чи вона залишає, чи вона організовує свій вихід з громадянства Сполучених Штатів Америки. На превеликий жаль, указу президента про надання громадянства на сьогоднішній день немає на офіційному сайті, і мені не зрозуміло, які були критерії при працевлаштуванні цієї людини у кабінет міністрів. Немає так само і диплому, але це питання інше. І я, зрештою, не хочу цих питань піднімати, вони вже звучать доволі таки часто. Я хочу тільки одного, аби наш кабінет міністрів не став посміховиськом на цілий світ. Пані Уляна повинна сплачувати податки, зокрема, індивідуальний прибуток і прибуток на соціальне страхування, визначені Федеральною податковою системою США. Вона сплачує ті податки в Федеральній службі Сполучених Штатів Америки чи ні? Аби не виявилося з часом так, що працюючи тут, отримуючи заробітну плату, ми будемо свідками, що в цьому кабінеті міністрів працює людина, яка є порушником податкового законодавства Сполучених Штатів Америки. Тому прошу мій виступ вважати депутатським запитом. Дякую. Шановні колеги, далі у нас вже пішли там об'єднання нашого листа виступів, і 6 хвилин зараз надається пану Лозовому, якому передають слово його колеги Лінько і Чижмарь. Я прошу, щоб їх викреслити зі списку виступів. Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Поки брехня обійде півсвіту, правда одягає штани, писав великий британський прем'єр Вінстон Черчилль. Шановні громадяни, всі ви були свідками абсолютно брудної, цинічної і огидної медіакампанії, яка почалася з відверто проплачених публікацій і сюжетів, яку, на жаль, в силу своєї необізнаності або навмисно підхопило багато людей, які просто не розібралися. Брудно, цинічно і огидно, щоб дискредитувати мене, щоб вичорнити нашу команду, тому що вони нас бояться, розказували, мовляв, через правку Лозового не можна буде поховати людину з 15 березня. 15 березня вже прийшло. І що? Багато хто вибачився. Я дякую тим людям, які визнали, що не праві, і знайшли можливість вибачитись. Я дякую тим журналістам чесним, які допомагають доносити до людей правду. Дякую адвокатському середовищу і правозахисникам, які розповідають громадськості, а в чому ж причина такої брудної, огидної, цинічної кампанії. Знаєте, я товстошкірий, і я звик до постійних публічних нападок за багато років. Менше з тим, мені дуже шкода людей. Хто подумає про нещасну бабушку чи дідушку, які почули, чи побачили, чи від когось дізналися про цю брехню і щиро переживали? Ті, хто робив цю брудну кампанію, ці продажні ЗМІ, які належать олігарху Коломойському і міському голові Львова Андрія Садовому, які почали цю хвилю, вони не подумали про людей. Мені в цій ситуації щиро шкода тих нещасних наших співгромадян, які переживали, почувши цю брехню. А нашим політичним опонентам, вони в бажанні вичорнити нашу залізну команду Радикальної партії Олега Ляшка, опустилися до того, що вже розказують такі дурниці, залякують людей. Про що це говорить? Про те, що їм наплювати на людей. Про те, що вони бояться нас настільки, вони настільки бояться народного гніву, настільки бояться правди, що готові переходити будь-які моральні межі. Чому, крім бажання вичорнити нас, виникла ця брудна, огидна, брехлива кампанія? Виключно через те, що моя правка, якою я щиро горжуся, і щиро знаю про те, що багато людей, які її критикують, її не читали і не розібралися в ній.
Це найбільш антикорупційна правка в історії сучасного українського законодавства. Сотні тисяч українців за роки незалежності постраждали через безпреділ силових структур на місцях. Сотні тисяч українців чи втратили бізнес, чи втратили частину життя. Мені дзвонив адвокат, в Чернігівському СІЗО сидить без вироку, людина 12 років. Наш колега Ігор Мосійчук по справі васильківських терористів 2.5 роки разом з Сергієм Бевзом і Володимиром Шпарою відсиділи за ґратами без вироку. В країні абсолютно чітко продукувався всіма владами, які були за 27 років безпреділ силових структур. Сьогодні ми всі бачили, як підприємців на місцях, прокурор, чи мент, чи СБУшник відкриває справу, щоб, вибачте, подоїти або щоб віджати бізнес. Коли по безпреділу тримають людей в СІЗО. Є історія, яку багато хто з вас знає, історія Люби Кушинської. 20 років, 5 місяців і 4 дня ця жінка просиділа в тюрмі без вироку. Тільки через те, що не могли, вибачте, що про чуже особисте, не могли з іншою жінкою поділити чоловіка, і інша жінка, тодішній міністр юстиції Сюзанна Станік, закрила її за грати. Люба просиділа більше 20 років в СІЗО без вироку завдяки зусиллям тих людей небайдужих, журналістів, таких як Євген Кисільов, адвокатів Андрія Федора, Зої Ярош, нашої однопартійки Валентини Руденко, багатьох інших достойних людей Люба сьогодні на волі, а сиділа би досі. І таких прикладів безліч. І чому ви, шановні громадяни, зверніть увагу, який колосальний спротив іде зі сторони абсолютно усіх силових структур. Вони одноголосно всі об'єдналися проти нашої реальної реформи, проти моєї правки, яка ламає корупційні схеми, яка ламає на місцях багатомільйонні кормушки, коли кожен місяць прокурор, слідчий, СБУшник забирає в людей нажите ними за все життя чесно майно, коли в людей, коли підприємців забирають їхній бізнес, забираючи таким чином і робочі місця і в людей. І коли сьогодні що тільки не вигадують, зверніть, будь ласка, увагу, шановні громадяни, щоб дискредитувати мою правку, щоб вичорнити нас. Вони розказували півроку тому Горбатюк, який за 4 роки, як начальник департаменту спецрозслідувань Генпрокуратури, завалив усі справи по Майдану. Пройшло 4 роки, не сидить ніхто, відповідальності не несе ніхто. А тепер він розказує, що розказував, мовляв, що справи Майдану заваляться через мою правку. Знаєте, тут, вибачте, згадується анекдот про те, що заважає поганому танцору, ви всі знаєте. А що заважає поганому прокурору? Поганому прокурору заважає правка Лозового. Вони завалили всі справи по Майдану, розказували, мовляв, вони нічого не можуть зробити тепер через мою правку. Зверніть увагу, як цинічно і огидно вони брешуть. Зараз вони залякують людей, сіють паніку, розповідаючи, мовляв, що будуть проблеми з похоронами. Всі громадяни вже переконалися, що це брехня. Шановні співвітчизники, робіть висновки і не вірте брехунам. Таким як 1+1 олігарха Коломойського, який вкрав 6 мільярдів доларів у українців. Таким як канал 24, який належить Садовому, Садовий 12 років міський голова Львову і довів одне з найкрашевіших міст світу до сміттєвого колапсу. 12 років не будувався сміттєобробувальний завод, загинули люди, і він навіть не вибачився за це. Вірте правді і знайте, вони бояться нас, вони бояться вас, людей, вони бояться того, що ви нас підтримуєте. Дякую. Шановні колеги, зараз 6 хвилин надається народному депутату пану Кривенку, якому ще також передає слово його колега Кишкар Павло. Дякую. Дякую, пані головуюча. Шановні колеги, Віктор Кривенко, Народний рух України. Вчора був у нас важкий, напружений день, і я хотів би все-таки, щоб ми проговорили ще питання по Нацбанку. Я голосував червоною, тобто голосував проти призначення Якова Смолія на цю посаду, при тому, що за всіми інформацією це людина фахова, людина розумна, але він, на жаль, збирається продовжувати ту справу пані Гонтаревої, яка, на моє глибоке переконання, є фантастичним злочином проти української держави. Є недотриманням закону про Національний банк. І вчора багато моїх колег по парламенту з різних фракцій, на мою думку, абсолютно слушно розповідали про те, скільки всього Національний банк не зробив і що мав би зробити. І ми теж бачимо ці сотні тисяч людей, які втратили свої вклади, тому що з одного боку ми закриваємо банк,
його активи потрапляють в фонд гарантування вкладів, а потім вся Україна бачить, як по 5 мільйонів доларів хабарі дають за те, щоб якесь майно вивезти, за те, щоб вкрасти якусь частину, а вкладники, прості люди, хто про них думає? От, тому я дуже сподіваюся, що пан Смолій, там, начебто він вже перестав робити цю аферу з депозитними сертифікатами, коли весь бізнес без грошей, без кредитів, а Нацбанк бере у приватних банків депозити і платить їм нормальний відсоток. Навіщо банкам шукати клієнтів, нести якісь ризики? Взяв депозит, а кредит віддав на депозитні сертифікати Нацбанку. І десятки злочинів, які були скоєні. Понад 2 роки ми вимагали відставки пані Гонтаревої, майже 3 роки. Я підписався під цією постановою ще влітку 2015 року. І нарешті це завершилося, але я дуже боюся, що як керувався Нацбанк з Банкової, так і далі буде це продовжуватися, і ніяких змін ми не побачимо. Дуже хочу помолитися, якщо пан Смолій займе політику на підтримку українського бізнесу, політику правильну, я перший, хто буде його підтримувати. Далі, сьогодні зранку я звертався до нашого прем'єр-міністра, і одне з питань було, що досить роздавати гарантії держпідприємствам. Досить терпіти таку організаційну правову форму, як державні підприємства. Чим ліві відрізняються від правих? Соціалісти, ліваки, вони кажуть, все в держвласність, все має бути безкоштовно. Праві кажуть, дайте приватну ініціативу. Дайте можливість, держава має стати партнером, держава має стати таким гувернером, який допомагає бізнесу стати на ноги. В кожній сім'ї до 18 років ми допомагаємо своїм дітям, до 16 років, а потім ми стаємо партнерами. Хто намагається 40 років своїм дітям розказувати, в того є проблема з цим, вони неповносправні, і з них нічого нормального не виросте. Ми бачимо 3000 держпідприємств. Так, серед них є дуже маленький відсоток чесних директорів підприємств, таких як Лихоліт Микола, КБ «Арсенал», Користильов Олег, КБ «Луч», одиниці. Але і нічого поганого не було, і навіть в цих підприємствах 10-20% належало підприємствам з Штатів. Якби в моєму рідному Южмаші 10% належало Боїнгу, наприклад, в Антонова, під жорсткі інвестиційні угоди, і головне, які інвестиції принесуть, які технології вони принесуть, скільки робочих місць створять, які ринки вони принесуть. Боїнг робиться в 160 країнах світу. Вони вміють продавати. На жаль, у нас з цим є проблеми. А ми хочемо зберігати далі цю монополію червоних директорів і далі їм роздавати державні гарантії. Я можу навести вам простий приклад. Державна гарантія, яку отримало КБ «Південне». 29 листопада 2004 року на їхній рахунок заходить 150 мільйонів доларів. 30-го, це помаранчева революція, вони лягають в їхній же банк під 6% річних. Коли нічні були по 140 під час революції. Держава заплатила 150 мільйонів доларів, це на створення «Циклону», наш бразильський спільний проєкт. І що далі? Заплатили у 2014 році ці всі гроші. Проєкту немає, кінців в воду, покриваються. Навіть не відправили людей на закриття цього проєкту, щоб хоч щось повернути для України. Державне підприємство. Ось для прикладу, як займаються приватні компанії. Ось це техніко-економічне обґрунтування по 9 шахтам, яке дозволить не імпортувати з Росії вугілля. В минулому році 13,6 мільйона тонн завезли з Росії коксівного вугілля. Ми з ними воюємо. І нам далі хочеться тримати цю монополію держпідприємств. А може треба, давайте залишимо контрольний пакет в державі і покличемо інвесторів. Українцям краще від того, що залізниця знаходиться на 100% державній власності. А якби хоча б 20% було у власності французької залізничної компанії, німецької, американської, вже була б дискусія всередині, вже б не могли б так красти, як крадуть. І, на жаль, ми бачимо, що проста, коли треба просто підтримка від держави. Готові фінансувати китайці проєкт, про який я озвучував, шахта Любельська, на Львівщині. Тисячі робочих місць, українське виробництво, не возимо з Росії імпорт. Навіть підтримки немає, листа не можемо отримати про підтримку. От, а далі хочемо давати шахтам. На жаль, я бачу величезні проблеми в нашій політиці і в сфері енергетики також. Наостанок я б хотів попросити журналістів, у нас іде сумна дата, 25 березня,
19-й рік, як вбили В'ячеслава Максимовича Чорновола. Я хотів просити і центральні канали, і місцеві канали. Дякую. Шановні колеги, ви 6 хвилин мали. Дякую. Наступний виступ пана Галасюка. Дуже... Шановний колега, великий є виступ. Ви 6 хвилин мали? Дякую, дякую. Будь ласка, я дуже дякую. Треба вкладатись в регламент. Будь ласка, я прошу вас, пане Галасюк. Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, ті, хто віддають замовлення замість українських заводів, віддають їх за кордон іноземним заводам, вони крадуть робочі місця наші з вами, українців, вони крадуть податки з українського бюджету і, по суті, крадуть перспективу нашої з вами держави. Треба обмежити вимивання коштів платників податків, яке відбувається через державні закупівлі імпортної продукції за кордон, тієї продукції, яку Україна виробляє сама або здатна виробляти сама. Для того, щоб київська афера з закупівлею імпортних трамваїв, коли 2 мільярди гривень віддали польському заводу, замість того, щоб віддати львівському електрону, замість того, щоб віддати дніпровському, одеському та Траюг, запорізьким виробникам, віддали в Польщу, для того, щоб це ніколи не повторилося, треба негайно прийняти закон «Купуй українське, плати українцям». Про це в своєму інтерв'ю в газеті «Голос України» наголошує президент концерну «Електрон» Юрій Григорович Бубес. Концерн «Електрон» – це прикраса української промисловості, це прикраса міста Львова, це потужний машинобудівний холдинг, який виріс з невеличкої майстерні, а сьогодні є величезним успішним українським підприємством. Я прошу показати слайди. Це підприємство має, вдумайтесь, 23 тисячі акціонерів. 23 тисячі акціонерів. На цьому підприємстві заробітна платня від 12 до 14 тисяч гривень. Подивіться, яку чудову продукцію вони виробляють. Наступний слайд, будь ласка. Окрім трамваїв, вони виробляють електроавтобуси, автомобільну спеціальну техніку, вони виробляють електроніку, побутову техніку, військову апаратуру. Все це українське сучасне виробництво. Наступний слайд, будь ласка. От у цих талановитих молодих людей, влада, яка віддає замовлення за кордон, і ті грантажери, які виступають проти «Купуй українське», вони у них крадуть робочі місця. Тому безробіття серед молоді в Україні майже 30%. Тому мільйони талановитих українців емігрують за кордон. Ми покладемо цьому край. І для мене абсолютно очевидно, коли українські виробники, платники податків, роботодавці виступають за «Купуй українське, плати українцям», а окремі урядовці і грантажери, псевдоекономічні експерти, виступають проти, то мені абсолютно очевидно, до кого потрібно дослухатися. Побудуємо міцну українську промисловість і економіку, буде успіх і демократія в українській державі. Слава Україні! Наступний виступ, шановний колег Медуниця, будь ласка. Олег Медуниця, прошу вас до слова. Олег Медуниця, Народний фронт, місто Суми. Шановні колеги, шановні українці, шановні сумчани, ви знаєте, мене дуже часто мої виборці, жителі міста Суми, просять, щоб я виступив саме по проблемам мого округу, по проблемам Сум. Одна із проблем міста Суми – це влада в місті Суми. Та місцева влада, яка прийшла на хвилі популізму, яка обклеїла все місто бігбордами, обіцяючи справедливі тарифи, яка приймала звернення до урядів, які були в цьому залі, і вимагала зниження тарифів. І що ми зараз маємо в місті Суми? Один з найбільших тарифів на теплопостачання, одні з найбільших тарифів на електроенергію, але, слава Богу, ми РАБ-тарифи відтермінували, коли група народних депутатів звернулася до уряду і до НКРЕКП. Нещодавно був збільшений тариф на проїзд в маршрутках. Ви знаєте, як в Сумах називають маршрутки? Відра з гайками.
Бо сумчани часто фотографують ті транспортні засоби, в яких вони проїжджають по місту, в яких відпадають колеса, двері, яких заносить снігом під час руху. І з тим тарифом, який зараз є підвищений місцевою владою, яка обіцяла справедливі тарифи, отакий місцевий громадський транспорт. Замість розвитку свого комунального транспорту і всі є можливості після децентралізації зробити це, розвивають знов приватний бізнес маршрутчиків. Люди з передмість в вечірній час не мають до центру чим доїхати. Масові скарги на те, що після 21-ї години нічого не їздить, а мав би там їздити комунальний транспорт. Подивимося на Сумську ТЕЦ, яка зараз постачає тепло в місто Суми бюджетним організаціям, фізичним особам, яка орендована. В Сумах метр снігу, а там, де труби йдуть, земля і грязь, бо вони не ізольовані, бо тепло, а сумчани зараз отримують платіжки з тризначними цифрами, уходить в повітря. Замість того, щоб зайнятися цією проблемою, бо обіцяли ж справедливі тарифи, і забрати у монополіста мережі, бо вони в комунальній власності насправді, ізолювати їх як треба, модернізувати їх як треба, зробити так, щоб сумчани платили за тепло менше, міська влада що робить? Вона приходить на НКРЕКП, та сама влада, яка обіцяла справедливі тарифи, і каже, так, ми, представники Батьківщини, погоджуємося на те, щоб в Сумах був самий більший в Україні тариф. Для чого це я кажу? Я кажу для того, щоб всі жителі нашої країни, і сумчани зокрема, знали, що коли вам популісти обіцяють зробити країну дешевшою, то вони зроблять її такою, якою влада в місті Суми робить. Дякуємо, дякуємо. Будь ласка, народний депутат Ревега до слова запрошується. 63-й виборчий округ, Житомирська область, місто Бердичів. Я сьогодні хочу вкотре вже звернутися до прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана, міністра оборони. 3 роки поспіль Кабінету міністрів виділяються кошти на будівництво 60-квартирного будинку на Червоній горі, місто Бердичів, для військовослужбовців. Практично нічого не робиться. Я вимагаю втрутитися в ситуацію, і щоб було вже завершене будівництво, і щоб я міг дивитися своїм виборцям в очі. Тому що мені стидно дивитися людям, які сьогодні на Сході захищають нашу державу. Слідуючи болюче питання в місті Бердичів, яке, напевно, перейде вже в екологічну катастрофу, це очисні споруди, які з 90-го року не можуть побудуватися в місті Бердичеві. Місто готове співфінансувати очисні споруди, але таку велику суму коштів, яка сьогодні потребує для будівництва цих споруд, місто не може виділити з місцевого бюджету. Тому я звертаюся до Кабінету міністрів виділити кошти для будівництва очисних споруд. Тому що сьогодні забруднюється не тільки місто, сьогодні забруднюється Бердичівський район. Стоки йдуть в річки, де знаходиться багато сіл. І сьогодні люди з сіл приїжджають і звертаються з великою проблемою. Річка йде через місто Житомир. Тому я вимагаю також знайти кошти, і щоб сьогодні було побудовані очисні споруди. Сьогодні місто свої нечистоти віддає приватній структурі, яка не має можливості переробити ці нечистоти, і сьогодні забруднюється все в місті, біля міста і також в Бердичівському районі. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, Ганна Гопко запрошується до слова. Просимо вас, пані Ганна. Доброго дня, дорогі українці. Хотіла б сказати, що в парламенті працює документально-публіцистична виставка «Нас вбивали, бо ми українці» до 85-х роковин відзначення Голодомору як геноциду української нації. І хотіла б відразу сказати, що ми дуже розраховуємо, що вже наступного тижня терміново Міністерство культури, а також Міністерство закордонних справ нарешті затвердять список запланованих заходів в Україні та за кордоном із конкретними датами проведення,
також список запрошених високоповажних представників іноземних держав, щоб можна було уже надсилати запрошення, а не робити це восени напередодні вшанування 85-х роковин. Тому величезне прохання до організаційного комітету під керівництвом пана Райніна сприяти тому, що Міністерство закордонних справ та Міністерство культури нарешті затвердять ці важливі документи. Також, колеги, я хотіла б в своєму виступі сказати, що на наступному пленарному тижні ми дуже сподіваємося, що нарешті ми ухвалимо важливий закон про дипломатичну службу, оскільки за основу взяти кращий досвід Європейського Союзу і США. І я також сподіваюся, що дипломатична служба як держслужба особливого характеру. Тому в цьому новому законі, за який ми, я сподіваюся, проголосуємо наступного тижня, ми побачимо більші вимоги до дипломатів, ніж до інших держслужбовців. Але тим не менше нам дуже важливо, щоб ця реформа, яка необхідна для переходу від пострадянської моделі до дипслужби європейського зразка, нарешті відбулася. Також наступний тиждень має стати для нас важливим, оскільки після того, як дуже багато було ейфорії щодо включення України до групи країн-аспірантів НАТО, але насправді ми маємо виконати свої зобов'язання, і важливим є ухвалення закону про національну безпеку. І разом з тим ми бачимо перші такі зауваження щодо цього закону, оскільки в проєкті, зареєстрованому президентом, там він не передбачає парламентського контролю за діяльністю Служби безпеки України. Саме контроль за діяльністю СБУ розглядався як одна з фундаментальних цілей та вимог до проєкту закону про національну безпеку, який впродовж 18 місяців наші міжнародні партнери розробляли із адміністрацією президента РНБО, але потім чомусь цього не побачили в зареєстрованому тексті законопроекту. Тому я дуже сподіваюся, що ми в парламенті зможемо виправити ці послаблення. Також, колеги, я хотіла б сказати, що нам дуже важливо, щоб було оновлення Центральної виборчої комісії, і ми проголосували за склад. Також я сподіваюся, що центральні телеканали до 25 березня, коли 19 років з вбивства В'ячеслава Чорновола, зроблять репортажі, і ми нарешті повзнаємо, хто і буде розслідування і висновки, хто ж замовляв це вбивство. І також я хотіла б запросити генерального прокурора не з трибуни парламенту, а прийти на засідання комітету, а не направляти туди якихось представників невідомих, щоб дати відповіді, які дії зробила Генеральна прокуратура, щоб повернути майно Сергія Клюєва з Австрії, які провадження щодо Іванющенка. Тому чекаємо генпрокурора на комітеті. Дякую. Дякуємо. Будь ласка, до слова запрошується Іван Спориш. Просимо вас, пане Іване. Іван Спориш, Вінниччина, 15 округ. Шановна головуюча, шановні народні депутати, звичайно, я б хотів би трошки оптимізму, тому що мені, як комітету сім'ї, молоді, спорту, туризму, дуже приємно все-таки за нашу паралімпійську збірну, яка сьогодні, на щастя, вже має 6 золотих, 6 срібних, 7 бронзових медалей. І дуже приємно за них. І я думаю, якби ми брали участь, наша паралімпійська збірна, у всіх видах спорту, ми були першими. Ну, немає різниці, ми будемо третіми, ми будемо четвертими. Головне, щоб приїхали наші паралімпійці, і, звичайно, держава за них не забула, щоб вони отримали ці виплати своєчасно, які вони повинні за золоті медалі, за срібні, за бронзові отримати. Це дуже великий був би плюс. І сьогодні ми чули, як виступав міністр наш Рева і сказав, що все-таки особам з інвалідністю за 17 рік, вони забезпечені необхідними колясками, інвентарем і інше. І я думаю, що дав би Бог, щоб все-таки держава звернула на таких людей. Я б хотів би ще інше сказати. Ми повинні виховувати молодь для того, щоб мати і хороших олімпійців, спортсменів. Але, на жаль, вівторок дуже б хотілося повернутися до постанови 72-18 за присудження премій. За присудження премій нашій молоді. Тому що, ви знаєте, от казалось би, така дрібничка, але 10 чоловік, 10 молодих людей ми не змогли проголосувати за премію нашої Верховної Ради. І це, казалось би, на них мали дивитися сотні, тисячі, мільйони молоді. І разом з тим вони дивляться на нас, що ми не змоглися цьому проголосувати. Я також хотів би декілька слів сказати від імені наших аграрників. Все-таки хотілося, щоб ми повернулися до законопроекту і про повернення ПДВ на сою, ріпак, соняшник. Аграрники цього чекають. Особливо, якщо ми не будемо сіяти сої, це буде великий мінус. І це прекрасно розуміють всі.
Але, на жаль, це невеликі, можливо, були б виплати, але ми можемо просто скоротити посіви сої, скоротити посіви інших сільськогосподарських культур, де не буде повернення. І це буде... І я розумію прекрасно, що кошти, які закладені в нас в бюджет на капітальний ремонт, на будівництво ферм, вони нас радують. Але разом з тим, в кінці хотілося б дуже зробити аналіз, хто їх отримує і скільки. І насамперед хотілося, щоб ми забрали всю бюрократизм при оформленні документів для того, щоб ці фермерські господарства отримали ці кошти. Дякую. Будь ласка, наступний виступ Юрій Мірошниченко. Запрошуємо до слова. Шановні виборці, шановні колеги, Юрій Мірошниченко, «Опозиційний блок». Я хотів би використати ці кілька хвилин, продовживши тему пенітенціарної системи, яка була затронута вже сьогодні. І говорили про те, що люди, які потрапляють, на жаль, до пенітенціарних закладів, дуже часто не виправляються, а опиняються в умовах, коли вийти і поліпшити своє життя вже неможливо. Це і протягом багатьох років і порушення прав людини, це і протягом багатьох років неможливість оскаржити ті чи інші рішення, які ухвалюються керівництвом пенітенціарних закладів. І цілий ряд речей, які Міжнародна комісія по запобіганню тортурам кваліфікує як тортури. І в цьому сенсі перед Україною стоїть надзвичайно великий виклик, виклик реформувати пенітенціарну систему, перетворити її з каральної, з системи, яка мститься людині за ту помилку, яку вона скоїла в житті, до того, щоб вона виправилась, усвідомила свою помилку і повернулася до нормального життя. На жаль, ми в спадок отримали таку систему, яка цього не дозволяє. Саме тому в Комітеті з питань правового забезпечення правоохоронної діяльності, в Міністерстві юстиції, утворена за допомогою і міжнародних, і українських експертів, правозахисників, потужна команда, яка напрацювала цілий ряд законодавчих ініціатив, які дозволять в першу чергу захистити права людини в пенітенціарних закладах і зробити саму систему такою, яка допоможе людині і на етапі слідства, і під час відбування покарання, і на етапі реабілітації вже після повернутися в суспільство. Утворено цілий ряд важливих інституцій. Зокрема, хочу відмітити профілактичні заходи, які пропонуються. Створені закони, і от зараз, я думаю, парламент має приділити, і я звертаюся, користуючись нагодою, до керівництва парламента, щоб ми приділили один пленарний день і ухвалили той пакет законів, за який нам будуть вдячні ті люди, які не лише перебувають в пенітенціарних закладах, але ті, які є їхніми членами родин, до яких повертаються ці люди, які співчувають і переживають тим проблемам, з якими стикнулись їхні родичі. Я закликаю всіх українців і всіх експертів, правозахисників. Дякую. Виступ дійсно актуальний, дуже дякуємо. І, будь ласка, наступний виступ від народного депутата пана Лінька. Просимо вас до слова. Дмитро Лінько, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, хотів би привернути увагу до проблеми, яка стосується кожного українця і болить кожному українцю, до проблеми тарифів і проблеми високої ціни на газ. Кричуща ситуація, яка склалася з вчорашнього дня в моєму рідному місті Кропивницькому, я звертався з цього приводу вже офіційно до прем'єр-міністра і звертаюся сьогодні публічно. Пів міста Кропивницького залишилося без тепла, а це більше 100 багатоповерхових будинків, дитячі садки та школи, через те, що Кіровоградгаз через борги відключив постачання газу до котелень і до теплокомуненерго. Через борги, яка держава не заплатила ті субсидії, які має заплатити, хоча є вже
вже договір про реструктуризацію боргів. Сьогодні керівник "Кіровоградгазу" Олександр Гладкий взяв фактично в заручники півміста, і півміста сидить в холоді. В той час, коли до нас йде сніг, похолодання, діти сидять в холодних дитячих садках, в холодних школах. Я звертаюся до прем'єр-міністра негайно втрутитись в ситуацію і вирішити цю проблему. З огляду на ці проблеми, про які ми говоримо, що і по таких проблем багато по іншим містам, сьогодні МВФ вимагає ще більше підвищити ціну на газ, щоб ще більше загнати в борги, щоб українці просто мерзли в своїх будинках і щоб не мали за що платити. Станом на 13 березня 2018 року борги за газ складають 37 мільярдів гривень. Якщо уряд піде на ті вимоги, які пропонує МВФ, лише підвищувати ціну на газ, буде зайнято ще більше борги українців, не буде більше надходжень, буде лише більше боргів. Тому ми пропонуємо, Радикальна партія Олега Ляшка пропонує альтернативу політику щодо енергетичної сфери. Ми пропонуємо збільшувати видобичу українського газу. Ми за нашою ініціативою було зменшення рента на нові газові свердловини. Давайте будемо видобувати більше українського газу і продавати для українців за ціною, якою видобувається. Це 2 тисячі гривень максимум, а не по 9 тисяч гривень, як сьогодні платять українці. 76 мільярдів в цьому році виділено на субсидії. З них лише 1 мільярд гривень на енергомодернізацію. Я днями зустрічався з керівниками черкаських ОСББ, і вони говорять, ми готові енергомодернізувати наші будинки, ми готові вкладатися, але дайте нам державну підтримку, для того, щоб менше ми споживали газу, для того, щоб менше були платіжки для людей. Немає державної підтримки. 1 мільярд гривень на енергомодернізацію – це ніщо. Україна сьогодні в Європі споживає найбільше електроенергії, найбільше газу. І це стосується і промисловості, і житлово-комунального господарства. Тому програма Радикальної партії – це зменшення використання газу, це енергомодернізація, це кошти не на субсидії, які вимиваються з бюджету до кишень олігархів, а на енергомодернізацію і кошти на дайте людям нормальні зарплати, дайте роботу, і вони будуть платити, а не заганяти їх в борги, а потім виключати їм тепло взимку, коли холодно, коли сніг на вулиці, щоб люди замерзали. Тому я пропоную... Я вимагаю, щоб моє звернення було до прем'єр-міністра і вирішити питання про купинку. Дякуємо, дякуємо. І, будь ласка, наступний виступ від народного депутата Юрія Солов'я. Прошу вас. Юрій Соловей, 89-й виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Ви знаєте, шановні колеги, шановний український народе, мені здається, що ми в парламенті розглядаємо дуже багато питань, але, на жаль, ми не можемо чітко розуміти поточні пріоритети, і ці питання носять другорядний характер. Тому що, на жаль, ми так і не обговорюємо ключові системні соціально-економічні реформи, які сьогодні потребує українське суспільство і український народ. Це, для прикладу, накопичувальна пенсійна система, це, для прикладу, податок на виведений капітал, це, для прикладу, ринок землі, чи страхова медицина, чи приватизація державного сектору. На жаль, ми обговорюємо дуже багато інших питань, які не стимулюють економічний розвиток і не роблять українських громадян багатшими. Бо, на моє глибоке переконання, саме економіка, саме залучення інвестицій, самі масштабні реформи в цій галузі дозволять Україні вже в найближчий час розвиватись вперед. Якщо ми говоримо про економіку, то одним, до речі, з таких предметних прикладів, як це може працювати на практиці, є відновлення доріг і будівництво інфраструктури. Я можу на прикладі свого округу сказати, що відновлена дорога в межах Снятинського дорогу району Івано-Франківськ-Чернівці, чи відновлена дорога Косів-Верховина, чи відновлена дорога Косів-Кути, чи Кути-Тюдів, чи Верхні Устеріки – це ті конкретні заходи, які дозволили розвинутись в економічному плані, в першу чергу, одному з найблагодатніших країв – це Гуцульщина і Покуття. Проте, незважаючи на це, залишається ряд невирішених питань, які вже в найближчий час потребують вирішення. І я би в першу чергу хотів зупинитись на проблемі відновлення інфраструктур в частині відновлення мостів, які так і перебувають в аварійному і тимчасовому стані ще з часів повені 2008 року. Минулому році нам вдалося відновити міст в селі Криворівня, але, на жаль, ключовий стратегічний об'єкт міст в місті Косові залишається невідновленим, залишається в тимчасовому, а можна сказати, і в аварійному стані.
Саме тому я з цієї високої трибуни звертаюся до міністра інфраструктури вже в найближчий час передбачити даний об'єкт як об'єкт, який потребує негайного ремонту, передбачити необхідні кошти на вирішення цієї проблеми та негайно розпочати ремонт цього об'єкту. Прошу другу частину мого звернення оформити у вигляді депутатського звернення на міністра інфраструктури України. Дякую. Дякую, колега. І, будь ласка, запрошується до виступу народний депутат Яриніч. Просимо вас, колега. Шановна Ірина Володимирівна, шановні народні депутати, шановні земляки, я дуже хочу продовжити ту тему, яку підняв мій колега Дмитро Лінько, і виступити з цієї високої трибуни. Мене змушує надзвичайна ситуація, яка штучно створена в обласному центрі Кіровоградської області. З початку опалювального сезону місцевий газовий монополіст ВАТ «Кіровоградгаз» в черговий раз вдається до неприпустимих, а фактично злочинних, на моє переконання, діянь, які полягають у відключенні котелень міста від газопостачання. Наприкінці листопада минулого року проблему відсутності подачі тепла в домівки людей на об'єкти соціальної інфраструктури вдалося оперативно вирішити завдяки особистому невідкладному втручанню разом з мером міста та головою обласної державної адміністрації. Спільними зусиллями нам вдалося фактично не допустити зриву опалювального сезону. В результаті чергового газового шантажу, який відбувся в грудні минулого року, я вже не мав іншого вибору, як направити депутатські запити до Служби безпеки України, Генеральної прокуратури та Національної поліції України з проханням провести перевірку законності дій газового монополіста, що в результаті обернулося для нього відкриттям двох кримінальних справ за ознаками зловживання службовими повноваженнями. Однак, на жаль, позавчора підприємство «Монополіст» знову вдалося до шантажу з відключенням котелень міста від газопостачання. Як наслідок, без тепла були залишені 137 житлових будинків, 6 дитячих садочків, 3 школи, 2 ПТУ, 1 заклад охорони здоров'я. Як представник громади нашого міста в Верховній Раді, я публічно звертаюсь до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана втрутитись в ситуацію, яка сталася, і взяти її під особистий контроль. Вважаю політику шантажу, до якої вже не вперше вдається ВАТ «Кіровоградгаз», неприпустимою, а залишити людей без тепла напередодні різкого похолодання, на мій погляд, є не тільки злочином перед міською громадою, а й ціленаправленою підривною діяльністю державної політики в енергетичному секторі. Я прошу належним чином відреагувати на дану інформацію та дати доручення невідкладно припинити протиправні діяння та притягнути винних осіб до встановленої законом відповідальності. Дякую за увагу. Дякуємо. Будь ласка, наступний виступ – народна депутат пані Юськова. Запрошуємо вас до слова. Дякую. З великою шаною до головуючої, до своїх колег, які сьогодні залишились в залі, але я сьогодні хочу звернутися до нашого народу, до шановних наших українців. Я з радістю побачила, що вже навіть засоби масової інформації стали спростовувати відверту брехню, яка розповсюджувалася протягом останніх 4 днів, що буде змінений і в часі збільшений порядок і можливість отримання дозволу на поховання людей, які померли після 16 березня цього року. Про що в дійсності йде мова? Мова йде про те, що в кримінально-процесуальний закон були внесені зміни, згідно з якими для правоохоронних органів були встановлені чіткі сроки, початок їх перебігання і порядок їх збільшення. Для того, щоб скасувати зазначені сроки,
на жаль, була спроба налякати український народ, викликати фактично паніку, начебто вони не зможуть поховати близьких людей, які померли. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка завжди стояла на захисті прав людини, в тому числі в кримінальному процесі. Мова йде не тільки про захист людей, які підозрюються в вчиненні злочину, а і захист людей, які потерпіли від цього злочину. Якщо б терміни досудового розслідування, терміни їх початку і публічність продовження цих термінів були застосовані раніше, то правоохоронні органи мали би звітувати, чому до цього часу не розслідувані в повному обсязі, не передані до суду і не притягнені до відповідальності особи, які вчинили злочини на Майдані, терористичні акти, які відбувалися останнім часом у місті Києві і таке інше. Тому ми наполягаємо, що не дозволимо в подальшому змінити зазначені зміни, оскільки вони йдуть на користь всьому українському народу. Слава Україні! Дякуємо за цю інформацію. І наступний виступ, будь ласка, народний депутат Вовк. Запрошую вас до слова. Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, цієї середи через неявку багатьох депутатів на свою роботу Верховна Рада не змогла розглянути надзвичайно важливий проєкт постанови про комплекс невідкладних заходів щодо практичної реалізації міжнародно-правової відповідальності Росії за збройну агресію проти України. Справедливо очікуючи підтримки з боку міжнародної спільноти, зокрема санкцій проти Росії, Україна має виконати власне домашнє завдання і сформувати консолідовану претензію до держави-агресора. Нагадаю, що Радянський Союз почав готувати консолідовану претензію до Німеччини ще у 42-му році, задовго до перемоги. Тож відповідний проєкт постанови був внесений Олегом Ляшком та мною ще у 2016 році, але й досі не ухвалений. В законі про деокупацію Донбасу вдалося провести загальну норму про консолідовану претензію. Тепер слід без зволікання перейти до її практичної реалізації. Наша постанова передбачає невідкладне утворення міжвідомчого координаційного органу з метою узагальнення правової позиції держави та підготовки консолідованої претензії України до Росії. Самотужки реалізувати це надзавдання не зможе жоден існуючий орган влади. Тож зволікати із створенням такого міжвідомчого органу неприпустимо. Постанова також доручає уряду розробити методику визначення шкоди та обсягів збитків, завданих Україні російською агресією. Адже без встановлення розміру шкоди неможливо пред'явити претензію агресору та задіяти механізм міжнародно-правової відповідальності. Абсолютно ненормально, що на п'ятому році війни українська держава й досі не розпочала системної роботи з обрахунку загального обсягу нанесених збитків. Реалізація цих заходів повністю відповідає міжнародній практиці та суттєво посилить позицію України на міжнародній арені. В тому числі посилить переговорні позиції України з фінансовими інститутами і кредиторами, зокрема Міжнародним валютним фондом. Ми також передбачаємо створення єдиної бази даних доказів агресії Росії проти України, скоєних воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Та доручаємо Службі безпеки та Міноборони посилити співпрацю з Генеральною прокуратурою щодо надання Міжнародному кримінальному суду в Гаазі усіх необхідних документів, необхідних для проведення розслідування злочинів, скоєних вищим керівництвом Росії та окупаційною адміністрацією на Донбасі і в Криму. Радикальна партія Олега Ляшка переконана, добро має бути з кулаками, в тому числі міжнародно-правовими. Росія, зрештою, буде притягнута до відповідальності. Закликаємо Верховну Раду невідкладно розглянути та ухвалити нашу постанову. Дякую. Дякуємо за ваш виступ. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат Бондар. Просимо вас, шановний колего. Дякую. Бондар Михайло, 119 виборчий округ, Бродівщина, Бущина, Кам'янеччина, Радехівщина.
Шановні колеги, як ми знаємо, з 1 січня в Україні почав працювати дорожній фонд відповідно до закону про джерела фінансування дорожнього господарства України щодо удосконалення механізму фінансування дорожньої галузі, який ми з вами ухвалили. На дороги у 2018 році має бути виділено близько 47 мільярдів гривень. Вперше автошляхова галузь отримує гарантоване державою фінансування. Цього року це майже 33 мільярда гривень плюс окреме додаткове фінансування низки ключових магістралей близько 14 мільярдів гривень. Місцева мережа доріг, яка нараховує близько 120 тисяч кілометрів доріг, перейде у сферу управління місцевих органів влади з 1 січня 2018 року саме голови ОДА. Голови районних та селищних рад вирішують, які дороги хто і як ремонтуватиме. Фінансування буде виділене з новоутвореного дорожнього фонду. 35% від усього наповнення буде у розпорядженні саме місцевих органів влади та їх доріг. Майже на кожному прийомі громадяни в окрузі люди скаржаться на поганий стан доріг, неможливість доїхати до районного центру чи до іншого села. Така ситуація в кожному із районів мого 119 виборчого округу. Так як в законі про державний фонд чітко визначено, що кошти державного дорожнього фонду спрямовуються в тому числі на субвенцію з державного бюджету України місцевим бюджетам на фінансування будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, а також вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах, яка розподіляється між місцевими бюджетами, залежно від протяжності автомобільних доріг загального користування місцевого значення, відповідно адміністративно-територіальній одиниці. Прошу звернути на це увагу очільників Львівської області і забезпечити чітке виконання даного закону та справедливий розподіл коштів фонду між місцевими бюджетами, залежно від протяжності автомобільних доріг, стану доріг, а не в залежності від інтересів окремих депутатів чи політичних сил. Тому прошу мій виступ рахувати як депутатське звернення і дійсно, щоб в подальшому ці кошти були розподілені чесно, згідно протяжності доріг, а не по якимось окремим домовленостям. Дякую. До слова запрошується народний депутат Ляшко. Він матиме 6 хвилин, тому що там також є зміни по нашому листу виступів. Прошу. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я сподіваюся, що прем'єр-міністр і президент України помітили оприлюднені пресою результати чергового опитування, де 80% працюючих людей в Україні не задоволені рівнем своєї зарплати. А ще раніше були опитування, в результаті яких ми, вся країна, побачила, що 55% молоді хоче емігрувати з України з двох причин. Не бачать можливості реалізації себе в рідній країні і низька заробітна плата. Для порівняння, у Польщі мінімальна заробітна плата 500 євро, а в Україні 120 євро. І сьогодні Польща знову прийняла рішення про спрощення процедури найму на роботу українських заробітчан. І Польща, яка за економічним потенціалом в 90-ті була в 4 рази менша, ніж український потенціал, сьогодні випереджає нас за рахунок наших мігрантів трудових, за рахунок нашої робочої сили. Мільйони українців працюють по всіх світах, від Польщі до Америки, до Канади, тому що там платять нормальні зарплати. Тому що молоді хлопці і дівчата, які отримали знання, мають можливість себе реалізувати скрізь у світі, крім рідної країни. І ключове для подолання бідності – це підвищення доходів громадян. Коли нам влада розказує про те, що немає коштів для того, щоб піднімати доходи, це не відповідає дійсності. Тому що коли в парламенті голосуються рішення і прокурорам, і суддям, і так званим антикорупціонерам по 300 тисяч зарплати в місяць призначають, замість того, щоб дати хоча б 30 тисяч зарплати в місяць вчителю, лікарю, іншим категоріям бюджетників, просто робітникам. Їм кажуть, не можна піднімати зарплати, бо буде інфляція. А по 300 тисяч прокурорам і суддям ніякої інфляції не буде. І їм можна платити такі космічні зарплати, потім вони виходять на пенсію і отримують космічні пенсії. Замість колгоспників, які все життя пропрацювали за трудодні в селі, прогорбатились, і сьогодні 1500 гривень мають пенсію. Тому я звертаюся з вимогою до уряду, до прем'єр-міністра, виконати ту обіцянку, яку ви давали нам публічно в цьому парламенті,
за результатами першого кварталу нинішнього року підняти мінімальну заробітну плату. Більше 2 мільйонів українців живуть на мінімальну зарплату. В одному відомому фільмі казали: «Не дай Бог тобі жити на одну зарплату». Так от мільйони українців живуть на одну зарплату. І навіть не середню, а мінімальну. І в них немає можливості за мінімальну зарплату прогодувати свою сім'ю. Тому ми вимагаємо негайно наступного пленарного тижня внести до парламенту подання, зміни до державного бюджету, збільшення заробітної плати. За нашими оцінками, мінімальна заробітна плата сьогодні, зважаючи на рівень цін, на комуналку, на вартість ліків, продуктів харчування, повинна бути не менше 5,5 тисяч гривень на місяць. Те саме стосується мінімальної пенсії. Сьогодні мільйони людей отримують мінімальну пенсію 1500 гривень. Наші підрахунки встановлюють, що мінімальна пенсія повинна бути 3000 гривень на місяць. І для цього є всі можливості. Завдяки нашій боротьбі за підвищення мінімальних зарплат до бюджету минулого року надійшло майже 50 мільярдів гривень. Тому є можливості для прирахунку пенсій, для військових пенсіонерів, для чорнобильців, для колишніх колгоспників і встановити їм заробітну плату, пенсію не нижче 3000 гривень на місяць. Те саме стосується заробітної плати. Підвищення заробітних плат – це реальна детінізація економіки, це в майбутньому більша пенсія для людей, а не ті копійчані, які вони сьогодні отримують. Я сподіваюся, що і президент, і уряд мене почують. А якщо не почують, ми зробимо все, щоб ви почули мільйони українців, які вимагають підвищення зарплат, підвищення пенсій, покращення соціального захисту, доступні ліки, доступна медицина, яка неможлива при нинішній керівниці Міністерства охорони здоров'я, доктор смерть Уляна Супрун. Тому наша команда вчергове вимагає від уряду внести подання на призначення міністра охорони здоров'я і беріть на себе відповідальність за так звану медичну реформу. Тому що мета реформи – це якість послуг, це доступність послуг, а ми бачимо абсолютно протилежне. Мільйони українців, особливо з малозабезпечених сімей, позбавлені можливості отримувати належну медичну допомогу. Це вкрай важливі питання для кожної працюючої людини в Україні. І влада замість того, щоб займатися дерибаном посад, розкрадати, що залишилось ще, за копійки продають 4G-частоти, отака вам чесна приватизація, яку вони будуть проводити, дерибанять між собою у цьому Печерському трикутнику, у цьому гнилому, затхлому болоті, замість того, щоб піти до людей і почути, чим вони живуть. Натомість вони пічкають людей фейками, брехнею. Сидять два олігархи, один Коломойський на Женевському озері, другий Садовий у Львові. І брешуть із своїх каналів. Садовий із 24-го, Коломойський із плюсів. Що начебто в результаті поправки Лозового зміняться умови поховання людей. Уже всі сьогодні спростували це. І прокуратура, і суди, і так далі. Сказали, що нічого не зміниться. А вони 3 дні жартували так, людей лякали, що зміняться умови поховання. Звісно, вони собі місця вже покупляли на кладбищах за кордоном. А українців казками лякають. Чому вони це роблять? З однієї причини. Тому що радикальна партія добилась реальної антикорупційної боротьби. Ми забрали можливості в слідства фальсифікувати кримінальні справи проти українців. Ми захищаємо людей, а вони хочуть вас грабувати. Ми на вашому захисті і не дамо їм цього зробити. До слова запрошується народний депутат Олег Березюк. Пане Олеже, просимо вас. Я також прошу все-таки епітетів не таких неприємних уникати колег під час виступів до відсутніх тут наших колег з уряду. Дякую. Шановні пані і панове, влада в Україні беззастережно є олігархічною. Влада, яка працює виключно в своїх власних інтересах, використовуючи ресурс, як і людини, так і бюджету. Це очевидна річ, і цьому є багато доказів. Влада не терпить тих, хто думає інакше. Ситуація, яка сьогодні широко обговорюється, це щодо поховань, це є ситуація, яка сталася не вчора. Це ситуація, яка склалася під час прийому
кодексів, які зараз, ніхто в цьому залі не читав. Олеже, одну хвилиночку. Я зараз дам пану Олегу 3 хвилини. Я дуже прошу. Ви висловили вашу позицію під час виступів. Ніхто не перебивав. Ну, давайте ми будемо одне до одного коректні. 3 хвилини. Я прошу виступ ваш продовжити. Я прошу, пане Андрію, я теж вмію кричати, а ми будемо говорити тут спокійно. Дякую. Це ситуація, яка склалася не через одну чи через дві людини. Це ситуація, яка є системною. Бо прийняття Гамусом кодексів, які ніхто не читав в цьому залі, і є причиною цієї ситуації. Тому що ці кодекси – це був дизайн, який служив виключно олігархічній владі знищення самого процесу розслідування і судочинства. Ці кодекси – це є насправді знищення ефективності НАБУ. І ми це маємо знати. А це, що сталося з похованнями, це рикошет. І, можливо, навіть і випадок. Шановні колеги, я вас попрошу... Шановні колеги, наступне. Вчора відбувся день, який був дуже сумним. Вчора відбулося порушення балансів, яке би не мало бути порушеним. На превеликий жаль, вчора... Ми обрали омбудсмена, який залежний від політичної сили. Сьогодні МВС, Міністерство юстиції знаходяться в руках однієї політичної сили. Але сьогодні омбудсмен, яка нібито і вийшла з цієї сили, але чи сила вийшла з неї, залишається там і невідомо як буде працювати з людьми, які в дільничих, в відділках поліції чи у в'язницях будуть порушені їхні права. Це серйозне порушення балансів побудови правового суспільства. І це сумна подія. Вчора також була сумна подія. Екс-голова Національного банку України майже за пломбом розказувала про перемоги, зокрема про перемоги націоналізації Приватбанку, сказавши про це, що це забрало 7% валового продукту України. 7%, коли на медицину і освіту витрачають, можливо, на 1% більше. То якщо б ці гроші не віддати олігархові, який обкрадав банк протягом років, і ніхто цього не бачив, а віддати на медицину, я думаю, це було б значно краще. Але політичні сили, які протистоять олігархату, переслідуються і обріхаються. Ніхто сьогодні не пише і не говорить, що в Харкові депутат міської ради Харкова від самопомочі Наталка Коваленко переслідується, її погрожують, і ніхто за неї не захищається. А автомобіль керівника обласного осередку Одеської організації самопомочі спалений тільки тому, що ці люди відстоюють інтереси людей і захищають бюджети їх локальних громад. Немає влади, яка відстоює людей, є влада, яка або відстоює власні інтереси, або інтереси їхніх олігархів і власників. Боротьба попереду. А справжнім політикам, я вважаю, треба Дякуємо. Будь ласка, Мустафа Найєм до слова запрошується. Він був у залі. Добре, ми потім повернемось. Будь ласка, Микола Пономарчук. Я прошу, Микола Пономарчук. Так, далі. Будь ласка, Арішонков, народний депутат, до слова запрошується. Шановні колеги, шановні пане головуюча, минулого разу я завершив свій виступ, згадуючи про те, що керівництво держави сьогодні проголосило політику посилення співпраці, зв'язків з сусідньою нашою республікою Білорусь. Дійсно, не секрет, що в останні роки, особливо прикордонні території, такі, скажімо, як північ Житомирської області, де традиційно були дуже тісні економічні, культурні, духовні зв'язки з сусідньою державою, ну, скажімо так, відбулось певною мірою охолодження в силу різних причин. Тому, безперечно, це рішення правильно. Але я ставив питання, а по якій же дорозі, по яким трасам ми будемо проводити спілкування
І, на жаль, дійсно в жахливому абсолютно стані перебуває на сьогодні траса з Хмельницького через Житомир, Коростень, Овруч і через Виступовичі далі на Гомель. І я звертаюсь сьогодні до уряду, до Міністерства транспорту з тим, щоб інфраструктури, з тим, щоб звернули увагу, переглянули державну програму, тому що дійсно це сором, що державі, міждержавні дороги перебувають в такому стані. Але я хочу звернути увагу, що не тільки такі траси. Подивіться, ми оголосили про серйозні реформи. Реформа освітянська, яка передбачає створення освітніх округів. І в минулому році була оголошена програма «Зробимо дороги до так званих опорних шкіл». Сьогодні ми говоримо про медичну реформу. І говоримо про те, що для того, щоб середньому медичному персоналу, лікарям, дістатись до віддалених населених пунктів, сіл, особливо в наших заліснених сільських районах, таким, скажімо, як Овруцький, Олевський, у мене на окрузі, потрібна дорога в першу чергу, якої немає, потрібна техніка, автомобілі, яких теж немає. Сьогодні я вже не говорю про те, що зв'язку, не будемо говорити 4G, немає елементарно інтернет-зв'язку в багатьох віддалених сільських районах. Тому сьогодні я хотів би, звертаючись до уряду, просив би, наполягаю, переглянути виділення коштів саме по цим державним програмам для придбання необхідної техніки, для забезпечення сучасного зв'язку, для того, щоб могли запрацювати педагоги, для того, щоб могли медики запрацювати, і саме головне, щоб у нас були дороги, автомагістралі, по яким ми зможемо добиратись у віддалені населені пункти. Це є надзвичайно важливою державною програмою, це питання національної безпеки. Будь ласка, Володимир Михайлович Литвин. Будь ласка, вас до слова. Це буде не зараз Володимир Михайлович Литвин, а ті, хто запізнилися, будуть чекати тепер свою чергу. Дякуємо. Прошу. Шановні народні депутати, найстрашніший ворог для кожної людини – це недовічність природи кожної людини. І при цьому наші люди визнані одними з найнещасливіших людей у світі. Правда, влада каже, що в них для щастя є все. А людям каже, що ви будьте щасливими тим, що у вас є. І в людей відбирають останнє. Ще в жовтні місяці я звернувся із запитами до президента звернення, із запитами до прем'єр-міністра, Генеральної прокуратури, НАБУ і такі інші структури. Про те, що в Житомирській області, в місті Новоград-Волинському забирають людей останнє. Нерозділені землі спільної власності, незапитані паї. І робить це виключно своїм підписом голова районної державної адміністрації. Робиться виключно і зухвало, приховуючи документи, бо він є представником правильної партії, найбільшої. Дізналися про це лише тоді, коли в сільську раду приїхали молодики на відповідному транспорті з вимогою зареєструвати ці документи. Минуло майже 5 місяців, реакції ноль. Я розумію, чому. Бо прикривають зверху, як розповідають голови районних адміністрацій, вони отримали установку акумулювати землі і переписати на тих, кому їм буде сказано. І при цьому зверніть увагу, що хто працює місцевий на землі, він повинен платити 8% від вартості земельного паю, а цим 3%. І при цьому цих фірм ніхто не знає. Обласна державна адміністрація вирішила спустити ситуацію на гальмах, зробили що? Утворили робочу комісію, яка жодного разу не зібралась, але туди чинно, благородно записали представників місцевих громад. Я звертаюсь до людей, я не звертаюсь тут до порожньої зали, але дякую тим, хто слухає в цій сесійній залі. Так далі жити не можна. Колись Кутузов в 1812 році сказав,
щоб рятувати Росію, треба спалити Москву. Я не закликаю до цього. Але давайте будемо разом думати, як нам рятувати Україну. Депутатські запити – це голос волаючого у пустелі. Година запитань до уряду – це профанація. Можуть тобі не відповісти на запитання. Такого нехлюйського ставлення до депутатів ніколи не було. Але до нас ставляться так, як ми того заслуговуємо. Виявляється, що хвіст крутить собакою. І на жодне запитання відповіді не отримаєш. Відписка від 10-го заступника. Я вимагаю вжити необхідних заходів і притягнути цього негідника, я перепрошую за слово, до відповідальності. Дякуємо за виступ. Шановні колеги, я хочу підтримати тільки від президії Верховної Ради позицію народних депутатів України, що і звернутися до уряду, що ми все-таки очікуємо від уряду більш такої комплексної системної співпраці і з парламентом, і з комітетами Верховної Ради, і до всіх гілок влади з вимогою давати інформативно, об'єктивно і професійно відповіді на запити народних депутатів України. І також під час наступної години запитань до уряду ми піднімемо це питання відносно компетентності відповідей на запити народних депутатів. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат Найєм. Зараз ви є в залі, прошу вас. Доброго дня, шановні колеги. Я б хотів все ж таки повернутися до тих правок до Кримінально-процесуального кодексу, які вступили сьогодні в силу. Тільки що я розмовляв з двома прокурорами, слідчими, які вже зараз мають проблему з цими правками. І виступаючі, які переді мною виступали, з радикальної партії, яка може взяти репліку з цього приводу, забувають одну просту річ, яку вам не розповідають. Дійсно, це може не впливати на похорони. Дійсно, це може не впливати на якісь речі трагічні. Але що вони хочуть зробити? Після консультацій в комітеті, коли ми хотіли змінити цю правку, нам сказали, ви знаєте, все нормально, нас нічого не хвилює, окрім трьох розділів Кримінального кодексу, спеціальної частини. Так от, що туди входить? Я просто скажу. Перше, стаття 190 «Шахрайство». Це фракція, яка хоче вивести шахраїв. Друге, привласнення розтрати майна. Це те саме, що хочуть зробити ці люди. Далі, злочин у сфері господарської діяльності. Контрабанда. Це що, у нас бабулі, можливо, корів вони так захищають. Підроблення грошей, гральний бізнес, це те, що знайомо лідери цієї фракції, рейдерство, ухилення від сплати податків, помилки при заповненні декларацій, перевищення влади, це 17 розділ спеціальної частини Кримінального кодексу, злочини проти правосуддя. Вони хотіли всі ці речі вивести з-під дії цієї поправки. Тобто все інше, будь ласка, що хочете там робіть. А ось це, будь ласка, не чіпайте. І зрештою, немає проблем і питань до цієї фракції. Я знаю багатьох людей цієї фракції, це дуже професійні люди, політики, яких поважаю. Питання ж не до них. Питання до пана Ріната Ахметова, керівник заводу якого очолив виконком цієї партії. Рінат Леонідович Ахметов, я звертаюся зараз до вас. Перестаньте через своїх сателітів, як Російська Федерація робить на Донбасі, тут в парламенті, захищати далі шахраїв, контрабандистів, корупціонерів, яких ви владу привели, які привели до того, що сталося нас 3 роки назад, а зараз ви руками тих самих людей захищаєте шахраїв тут. І завершуючи свій виступ, я б хотів сказати про людські проблеми. Позавчора в Києві ліцей номер 142 був закритий на аварійний нібито ремонт, хоча будівля працює. Я хочу зараз звернутися до пана Кличка, до Міністерства освіти, до Солом'янської райадміністрації. Будь ласка, поновіть роботу цього ліцею. Там вчаться діти, які зараз немає, в них немає зараз де вчитися, взагалі їх забрали звідти. І сказали, що вони хочуть якось реконструювати. Що реконструювати, невідомо, гроші невідомо. Звісно, що вони хочуть забрати землю. І я звертаюся зараз до всіх цих людей. Будь ласка, поновіть роботу ліцею, дайте відповідь, що сталося з цією будівлею. Дякую дуже. Репліки в кінці всіх виступів. Ми завжди так робимо. Степ-бай-степ. Будь ласка, наступний виступ. Ірина Володимирівна, в кінці всіх виступів. Не перебивайте мене. Будь ласка, народний депутат Сотник. Будь ласка, народний депутат Сотник.
змушена продовжити тематику змін до Кримінального процесуального кодексу. Не одразу, звичайно, не наступний ранок 15 чи 16 березня люди відчують, як ви їм покращили кримінальний процес. Не одразу всі зрозуміють, що фактично ви заблокували систему, правоохоронну систему, і рівень злочинності, який зараз, покажеться квіточками за 2-3 місяці завдяки вашим прекрасним правкам. Поясню дуже прості речі. Наші колеги, народні депутати, зробили так, що слідчі, наприклад, мають сьогодні їхати за 300 кілометрів з Сум до Харкова для того, щоб фактично отримати дозвіл на елементарні речі. Наприклад, проведення експертизи дактилоскопічної, якщо є крадіжка, тобто експертизи відбитків пальців. Або повертаючись до поховання. Скажу статистику, бо ці народні депутати навряд чи її перевіряли. Так от, будь-які ознаки того, що людина померла не своєю смертю, тобто ознаки насильницької смерті, вони є необхідними тепер для того, щоб була проведена медична експертиза. Таких експертиз тільки по місту Києву буде більше 2000 за один місяць. Це означає, що ми навантажуємо суди, і замість того, щоб розглядати кримінальні справи, а розгляд вже сьогодні їх триває по 2-3 роки, вони будуть розглядати ці клопотання по експертизам. І багато-багато інших речей. Ці зміни були прийняті не випадково, не помилково і не через безграмотність. Це було прийнято чітко і продумано. Ці кодекси голосувалися одночасно для того, щоб протягнути для олігархічних кланів конкретні зміни, щоб вони могли закрити свої питання по корупційним злочинам і по економічним злочинам. Тому що сьогодні з цими змінами, я вам відповідально заявляю, я вже розмовляла з одним слідчим, жоден слідчий не зможе довести ці справи до кінця. Тому що ні експертизи не будуть проведені, ні слідчі дії не будуть проведені, нічого не буде відбуватися по реальним злочинам. І не думаю, що люди вам за це подякують. Але знову ж таки, повертаюся до простої речі. Насправді депутат, який подав ці правки, він подав їх, і за ним стоять дуже конкретні люди, які хочуть закрити свої кримінальні справи. Тому, коли ви посилаєтесь на те, що вас хтось там дискредитує, то це є абсолютно безпідставно, тому що той, у кого немає репутації, не мають за що його дискредитувати. І я думаю, що люди ще в майбутньому вам скажуть, вибачте. Дякую. Шановні колеги, от я хочу до однієї фракції звернутися. У нас парламент – місце для дискусій. Якщо так трапилося, що сьогодні в п'ятницю іде дискусія відповідно змін до Кримінального кодексу, всі бажаючі мають можливість висловитися. І виступали колись захистом поправок до цього кодексу, автори цих поправок. Ніхто ж не перебивав. Ну так не можна взагалі, щоб одна фракція просто не шанувала інших, навіть якщо позиція не співпадає. Ну що це відбувається взагалі? Виступає ваша колежанка. Так, шановний пане Олеже, я звернусь до регламентного комітету, так теж не можна всіх колег принижувати. Я вас прошу з повагою ставитись до колег в сесійній залі, тим більше, які дожили до п'ятниці і годину вас слухали. Це теж непросто, повірте мені. Будь ласка, виступ наступний від народного депутата Ільєнка. Я перепрошую, що затримала ваш виступ своїм спічем. Андрій Ільєнко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», місто Київ. Шановні українці, я думаю, багато хто з вас бачив або читав про ті події, які нещодавно сталися в Великій Британії, коли відбувся замах на колишнього шпигуна та його родичів. І британська влада негайно провела розслідування. Особисто прем'єр-міністр Британії Тереза Мей на засіданні парламенту офіційно сказала, що до цього причетна Російська Федерація і спецслужби. Фактично мова йде про застосування хімічної зброї на території Об'єднаного Королівства. Реакція була негайною. 22, якщо я не помиляюся, російських дипломата були негайно вислані з території Об'єднаного Королівства. Зараз стоїть питання про посилення
санкцій проти Росії. І фактично мова йде про дуже жорстку реакцію з боку Великої Британії на цей акт беззаконня і агресії. Що ж ми бачимо в Україні? Вже 4 роки йде відкрита, неприхована московська агресія проти України. Тисячі, десятки тисяч людей, українських громадян, в тому числі мирних громадян, загинули. Мільйони стали біженцями. На сьогоднішній день тимчасово окуповані території нашої держави Російською Федерацією. І у нас досі дипломатичні стосунки з Російською Федерацією. У нас досі ніхто не висилає так званих російських дипломатів, насправді шпигунів і диверсантів. Ніхто не веде ніякої боротьби з промосковською п'ятою колоною, яка в тому числі сидить в парламенті, і нинішня влада з нею прекрасно домовляється про голосування. І ми розуміємо, що настав ще один дуже критичний момент. Це так звані вибори президента Російської Федерації, які мають відбутися цієї неділі, 18 числа. Абсолютний пропагандистський фарс, тому що ми розуміємо, що це ніякі не вибори. По-перше, вони відбуваються на території, зокрема, окупованого Росією Криму, що є просто абсолютним порушенням міжнародного права і замахом на нашу країну. Плюс ми розуміємо, що по суті свої це ніякі не вибори, а просто перепризначення Путіна на посаду царя Московії. І ми розуміємо, що абсолютний маразм, коли на території підконтрольній Україні будуть відбуватися ці вибори в 4 містах. В дипломатичних представництвах Російської Федерації, в Києві, у Львові, в Харкові і в Одесі. І коли «Свобода», «Національний корпус», «Правий сектор», інші сили, які підписали «Національний маніфест», говорять, що вони будуть проводити акції в ці дні під цими представництвами країни-агресора, щоб не допустити цю ганьбу і легітимацію цього псевдопропагандистського процесу, то що заявляє Національна поліція? Вона каже, ми будемо посилювати охорону дипломатичних представництв. Ми не будемо висилати геть російських дипломатів з України, як це зробила Великобританія за одного чи за двох своїх громадян. А ми будемо їх охороняти посилено. Тому що це ж для нас величезна важливість, щоб на території України Путін отримав голоси. Тому ми обов'язково будемо проводити ці акції і закликаємо всіх українців робити висновки із таких ситуацій. Слава Україні! Будь ласка, наступний виступ – народний депутат Заружко. Прошу вас. Валерія Заружко, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, я хочу звернутися сьогодні до всіх вас. Хочу звернутися та привернути вашу увагу до таких надважливих суспільних питань, як українська сім'я та трудова міграція української молоді. На жаль, сьогодні ми всі спостерігаємо гостру кризу української родини. Статистика розлучень насправді лякає. Середній показник з 2014 року складає 130 тисяч розлучень на рік. Це 130 тисяч зруйнованих сімей та тисячі покинутих дітей. Сьогодні, на жаль, в Україні набирає обертів також таке жахливе явище, як соціальне сирітство. Соціальне сирітство – це діти, у яких є батьки, які, на жаль, перебувають в інтернатних закладах. Ми маємо 92%, вдумайтесь, 92% таких дітей. Необхідно також сказати про таке явище, як новітнє соціальне сирітство, коли йдеться про дітей, чиї батьки виїхали на заробітки за кордон. Для цілих регіонів країни це має масовий характер, бо більшість дітей належать саме до категорії тих, хто бачить свою рідну маму тільки по скайпу. Швидко зростають в суспільстві сильні емігрантські настрої серед молоді, серед освіченої молоді, яка, на жаль, не бачить сьогодні перспектив у власної країні. 55% українців до 30 років готові покинути країну. Серед 30-річних цей показник сягає 47%. Це все наслідки роботи, достойної зарплати та можливості отримати власне житло. Команда Радикальної партії пропонує низку законодавчих ініціатив, направлених на вирішення проблем, які мають зупинити ці негативні тенденції. Наша команда наполегливо і поступово виборює забезпечення молодих людей пільговим кредитуванням для придбання житла та кредитування власного бізнесу. Це той самий фінансовий інструмент, який дозволить молоді закласти основу для нормального життя у власній країні.
Минулого тижня ми з колегами по фракції Радикальної партії внесли законопроект, який дозволить збільшити видатки на програму «Доступне житло» на 1 мільярд гривень та програму пільгового кредитування на 857 мільйонів гривень. Крім того, в цьому законопроекті ми пропонуємо розширити пільгові категорії учасників і додати до переліку переселенців, воїнів АТО та сім'ї загиблих воїнів АТО. Також ми пропонуємо комплексну стратегію молодіжної політики, якої сьогодні, на жаль, нема. До неї ми включимо не тільки демократичні цінності, поваги до особистості і права на освіту, але й потужне економічне підґрунтя, право на працю, достойну зарплату, гідний життєвий рівень, доступне житло для родин та доступні кредити на початок власної справи. Шановні колеги, я хочу продовжити засідання на 10 хвилин. І слово зараз надається народному депутату Хлань. Немає. Будь ласка, наступний Соболєв Сергій Єгор. Заліщук Світлана. Це останній виступ у нас буде. Будь ласка, пані Світлана. Шановні колеги, шановні українці, я хочу говорити про нещодавно зареєстрований у Верховній Раді президентом законопроект про національну безпеку та оборону. Насправді, це надзвичайно важливий закон, який мав би нас повноцінно інтегрувати до НАТО. Але, проаналізувавши цей законопроект, ми бачимо, що влада хоче інтегруватися до НАТО за принципом «тут іграємо, а тут не іграємо». Я зараз говорю конкретно про СБУ. На жаль, цей закон не містить тих важливих положень, які стосуються цивільного нагляду, демократичного нагляду за Службою безпеки України, яка має бути надана Верховній Раді України, якою має користуватися омбудсмен, яким мають користуватися профільні комітети у Верховній Раді, яким має користуватися Рахункова палата України. Саме відсутність цього цивільного нагляду призводить до того, що щодня я, інші мої колеги отримують скарги, що Служба безпеки України використовує свої повноваження для репресій українського бізнесу. Подивіться, будь ласка, на останню статистику щодо зростання скарг від українських бізнесменів з усієї України. За останній квартал 2017 року він зріс у 4 рази. І бізнес-омбудсмен, до якого надходять ці скарги, депутати, на жаль, не спроможні допомогти українським підприємцям. Вже на сьогоднішній день абсолютно зрозуміло, що НАТО не підтримує такий законопроект. Якщо ми з вами не внесемо зміни до нього і не зможемо надати, власне, самим собі контроль демократичний за Службою безпеки України. Я хочу підтвердити, що насправді демократичний цивільний контроль є однією з фундаментальним принципом інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу. І без нього Україна не зможе прийти до тих стандартів, яких ми пообіцяли до 2020 року. Ми можемо не сподіватися на ту підтримку, яку була задекларована нашими партнерами, якщо самі не будемо виконувати домашню свою роботу. На жаль, президент хоче зберегти в своїх руках одноосібний контроль за Службою безпеки України як за репресивним органом для того, щоб переслідувати тих чи інших і політичних діячів, і бізнес. Ми вже пам'ятаємо історію з Медведчуком, якого відбілювали, якому давали абсолютні привілеї у торгівлі скрапленого газу. Ми бачимо в інших історіях, ми прослідковуємо зв'язок, коли СБУ підтримує медведчуківські бізнесові інтереси в тих чи інших галузях, тим часом репресуючи всіх інших конкурентів українського бізнесу. Тому я закликаю всіх українських парламентарів з великою увагою поставитися до цього законопроекту. Дякую. Я змушена ще раз зробити зауваження. Я змушена, як головуюча, ще раз зробити наступне зауваження. Спокійно виступити сьогодні змогли тільки представники однієї фракції. Я хочу звернутися до журналістів також і до глядачів, які нас зараз дивляться. Це не є пристойним, коли перекрикуються і закрикуються всі інші виступаючі. Всі депутати рівні з усіх фракцій. Мені це неприємно третій раз сьогодні повторювати. Зараз право на репліку, хоча, чесно кажучи, я не хочу його давати. Але в мене немає вибору. Да, в мене немає вибору, я мушу по регламенту його дати. Але у вас, колеги, є вибір – залишатись людьми чи хамами. Дякую.
право на репліку радикальній партії, всі в повному складі. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я просив би віце-головиху не читати нам мораль. Ви закличте депутатів своєї фракції БПП до залу, щоб працювали так, як наша команда працює у п'ятницю. Ваші депутати не ходять, отримуючи космічні зарплати. І мораль читайте їм, а не нам. А тепер я хотів би звернутися до громадян України. Зверніть увагу, кого захищають опоненти наших змін до законодавства. Прокурорів і суддів. Ви не почули ні одного слова про захист простих українців, проти яких фальсифікують кримінальні справи, роками імітують їхні розслідування, вимагають хабарі щомісяця і щотижня, малий, середній і бізнес, і роботяги повинні носити хабарі. І коли ми перекрили цю корупційну кормушку, обмежили терміни проведення розслідувань, вони всі стали на вуха. Чому? Тому що ми забрали можливості займатися корупцією. Тому що на відміну від президента Порошенка, який імітує боротьбу з корупцією, ми прийняли зміни, які реально борються з корупцією в правоохоронній системі. Тому вони вищать усі, бо ми не даємо... Дякуємо за виступ. Шановні колеги, я хочу звернутися зараз до МФО «Рівні можливості» з проханням надіслати від МФО «Рівні можливості» і жінок-депутаток офіційне звернення до лідера Радикальної партії Ляшка, який сьогодні тільки протягом години присутніх жінок-депутаток назвав «віце-головиха», актриса і іншими принизливими абсолютно речами. Це сексизм, який ви собі не дозволяєте до ваших колег. І я звертаюсь до українських жінок звернути увагу на те, як дехто з чоловіків-політиків дозволяє принижувати жінок в політиці. Я вам не віце-головика, я заступник першої голови Верховної Ради України. І не принижуйте український парламент. А тепер, шановні колеги, дозвольте нагадати всім вам, що 18 березня відбудуться фейхові вибори в Криму президента Путіна. Я хочу зараз звернути увагу всіх присутніх тут народних депутатів і всіх українців, що лідери кримсько-татарського народу звернулися до кримських татар і до українців, які залишаються в окупованому Криму з проханням блокувати ці вибори, не йти на фейкові вибори. І я сподіваюся, що всі присутні тут колеги з різних фракцій зараз в цьому хоча б серйозному питанні підтримають цей заклик. І хочу також нагадати, що українська влада цього тижня зробила дуже багато так само зусиль для того, щоб ще раз і ще раз нагадати всьому світові те, що відбувається з правами людини, з порушенням прав людини в окупованому Криму і на Донбасі. Цього тижня відбулися відповідні слухання в Радбезі ООН, де також були надані всі ці кричущі факти. Цього тижня відбулася презентація фільму «Кіборги» в Конгресі Сполучених Штатів Америки, а також сьогодні відбудеться в Нідерландах, в Гаазі. Шановні колеги, я хочу, щоб ми з вами закінчили цей важкий, непростий тиждень, в першу чергу, словами солідарності до українців, які залишаються в окупованому Криму, до кримських татар, і сказати, що ми і надалі будемо робити все для того, щоб повернути Крим офіційно, повернути його фактично до складу України. Дякую всім, хто брав участь в сьогоднішньому засіданні. Шановні колеги, я хочу сказати, що тут у нас присутні не актриси і не актори, а політики все-таки, і нагадати про те, що у нас коротка перерва, лише тільки кілька днів, і чергове пленарне засідання Верховної Ради України відбудеться у вівторок 20 березня 2018 року о 10 годині. А сьогодні ранкове засідання Верховної Ради України я оголошую закритим. Дякую.